И он был натхненный и молодый, их незлечено было. И он на площади у городы с песней, что близко светло. И запаливали свечки ему, плыл понад площадью дым. И он спевал, зруйнуем турму, яны спевали за им. Разбурим турмы, муры, бранишь свободы до вяры. Муркулка рухне, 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 и поховает свет старый. Разбуры турмы, муры, бранишь свободы до вяры. Муркулка рухне, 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 и поховает свет старый. Не дали слова на памяти спел, если по улицах так, что круг кипел и гнев кипел, и сердце стукали так. Или 100 тысяч долонял рыб, воля убил наповал, и шли домой во всем свете старым, а он все гнал и спевал. Разбуры турмы, муры, бранишь свободы до вяры. Муркулка рухне, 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 и поховает свет старый. Разбуры турмы, муры, бранишь свободы до вяры. Муркулка рухне, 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 и поховает свет старый. По всей Беларуси поднялся народ свободу свою отстоять. Одиною метою знявся наш дух, темру світлом розганять. Брати, офіцери, ми один народ, ми разом живем на землі. Зробіть сумленний вибор свой, не хочем мы этой войны. Проснитесь, сябры, мы до правды идем, имкнемся до счастья своего. І мара народу в країні життя, просто как добре було. Моцний рукот не стомлений круг, роди йдуть і йдуть. Ми белоруси, ми з миром ідем у світлий сонячний путь. Свободы до горы, муркулка рухне, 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 и поховает свет старый. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до горы. Муркулка рухне, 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 и поховает свет старый. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до вяры. Муркулка рухне, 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 и поховает свет старый. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до вяры. Муркулка рухне, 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 и поховает свет старый. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до вяры. Муркулка рухне, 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 и поховает свет старый. Муркулка рухне, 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 и поховает свет старый. Муркулка рухне, рухне, рухне і поховаємо світ старий. Друзі, доброго вечора, доброго вам здоров'я, гарного настрою. І хай сьогоднішня зустріч, я вже не пригадую, яка вона на рахунку, але я думаю, пан Василь уточнить, відбудеться. Моє вам шанування.
Доброго вечора, друзі. 142-га зустріч нашої суполки, нашого братерства українсько-білоруського з невеличкою пробуксовочкою, але починається. І судячи по суровому вигляду Хелен, в неї якісь є проблеми з трансляцією або в неї немає проблем. Зараз ми дізнаємося, друзі. Вітаємо всіх. Зараз будуть 3 трансляції на каналі Наша Україна Русь. Будь ласка, до підписки, вподобайки, вас закликаю. Канал Інтерхунта. І йдуть, мабуть, останні налаштування на каналі Хелен Мінської. Тому зайдіть, будь ласка, мабуть, ви на ці всі канали підписані. Зайдіть, поставте вподобаєчку і напишіть якийсь коментар. Зачекіньтеся, щоб все було в нас чікі-піки. Василь Васильович, все ми говорили, що чи дощ, чи сніг, чи зима, чи осінь, чи літо, чи вітер, в нас посиденьки відбуваються при будь-якій погоді. Минулого тижня в нас посиденьки не відбулися. Перше за історію нашу. І по поважним причинам, до речі, це не якийсь страйк. Може, ви подумали, що це вже ми приєдналися до старшкому якогось. Да? Ні, це не страйк. Це просто так склалися обставини, що, ну, умовно кажучи, одному було якось невотайво виходити, тому ми вирішили, що краще їх перенести на наступний тиждень і вже в більш широкій компанії це все запустити. Правильно, Василь Васильович? Абсолютно так. В мене була надповажна причина, я не міг розірватися. Я мав бути в шерензі розумних, красивих та ще й добрих. І між цими 3 шеренгами в мене ніяк не вийшло. Ну, звичайно, по певним причинам, друзі, знаєте, Анатолій Сайгон поки що не може брати участі. Ну, а пан Василь, хоч і має широкі плечі та великі груди, він всіх нас затулити в цій ситуації не міг. Тому перепрошую, можливо, це було неправильно, але іноді трапляються певні моменти, коли при всіх наших бажаннях ми не в силі це зробити. Так, друзі, і в зв'язку з тим чергове, для того, щоб розуміти, як рухатися далі, була зроблена голосувалка на каналі Інтерхунта, було віддано 113 голосів, питання звучало таким чином. Друзі, сьогодні вперше за 142 тижні українсько-білоруські посиденьки не відбулися по причині відсутності блогерів. Як ви гадаєте, варто продовжувати проект посиденьки у таких умовах? 67% каже, що займайтеся хоч вдвоєм, втроєм, скільки є. 14% сказали, що треба призупинити даний проект. І є в нас 19% людей, які сказали, що проект треба зачинити. Різна аудиторія, різні думки і різні погляди на те, що відбувається. Можу прочитати декілька коментарів. Странно. Так. Армин ведет свое радиошоу каждую неделю с 2001 года, без перерыва. А тут 142 недели всего і така лажа. Продовжуйте, так ми їх підтримуємо, каже Артем. Є Антона Скурака з Хелен Мінська, Альона Васильєва, тому продовжуйте. Партизан пише, а чи їм самим воно потрібне? Це мається, мабуть, на увазі блогерам. Ничего не понял, казахи українську мову не розуміють, сделайте опрос на русском языке і казахський язика. Тут, друзі, спеціальний на українській мові, головне, щоб нас білоруси розуміли і наші українці. Тому продовжуємо, як би не було б важко, як би не було б, можливо, комусь здається, що цей вже проект віджив, але поки буде потреба для наших братніх народів, для білорусів, ми, звісно, не маємо права давати задню, адже ще один майданчик на політичному полі бою має існувати. Чим більше буде таких майданчиків, тим швидше прийде той час жаданої свободи, вольної Білорусі. Ну і, звісно, ми тут зовсім не забуваємо про наші українські питання, які зараз теж нас не дуже радують. Так, Василь Васильович? Саме так. Ну, я, в принципі, нічому не здивований. Все, що відбувається, як кажуть грамотні іноді люди в політикумі цьому, я б не назвав це політиком, я б назвав це збіговисько блатних і бідних.
Пояснюю, чому сьогодні Поярков сказав, як мінімум 100 чоловік там були без роду, без племені, без професій, без нічого. І подалися так ненароком у політику і пройшли. Каже, їх виставляли технічними кандидатами проти певних сил політичних, і вони пройшли. І тепер вони не знають, що з цим робити. Ну і так як є у нас певні керманичі, я не буду казати той, хто має бути, верніше, обраний на керівництво. Думаю, хтось там інший рулить, і ми дуже добре знаємо, хто. Є такий агент Козир, от, швидше всього, і він не один. І ось вам, як там казав цей самий, той, хто президентом має бути, фокап за фокапом. І, друзі, ви всі добре дуже, мабуть, знаєте, що, будучи на форумі на Британських островах, нашому президенту не вдалося пробитися до трибуни. Чи хтось його спиною великою прикрив? Може, з ним був Вірастюк? Він ненароком не зміг його обійти, або, можливо, ще по якихось питаннях. От. Але так як президент України має брати участь в дуже такій правильній конференції, я вважаю, тому що енергетична безпека всіх країн, і це те місце, де треба казати вагоме слово і не тільки, і просовувати інтереси України. Але мені так здається, що йому не було що сказати. Ну і сьогодні бачив Чалого, є такий поважний мною політик, він в закордонних справах гарно брав участь, він взагалі міжнародник. Ось, і був послом в Сполучених Штатах Америки. Просто каже, мабуть, один з варіантів, десь Зеленський вів цікаві в кулуарах перемовини з кимось, а служба, каже, протоколу не доповіла, наприклад, головуючий, так я розумію, Керрі мав слово як головуючий в певний момент. Треба було просто підказати, що буду через 15-20 хвилин. Він би міг його перемістити таким чином, і він без такого моменту, про який говорить весь світ, все це могло обійтися, але служба протоколу там нова. І знову ж таки, хто тою службою завідує, бо він сказав, що на службі протоколу були поважні люди, це, як правило, дипломати, вони пішли на іншу роботу. І ось вам провал за провалом. Це що говорить про те, що непрофесійна влада повністю, починаючи від тієї самої служби, завершуючи очільниками на найвищому рівні, ну і всі акурат підтягуються по ходу. Там прибиральниці, фотографи, масажисти і так далі. Хто там є у них в списку, я не знаю. Тому Україна терпить фіаско. Ми дуже добре знаємо, що відбувається на газових ринках, тобто в енергетиці. Поки що я сьогодні сплатив по 7,99 куб газу, але я знаю, що він буде обов'язково субсидований, або невдовзі ця ціна може сильно змінитися. Це так, знаєте, починаючи від геополітики, закінчуючи шкурним. Чому шкурним? Тому що кожен з нас платить за комунальні платежі. Це що? Якщо ви живете у великому будинку в місті, це і прибудинкова територія, і все ви дуже добре знаєте. Ну а хто в приватному секторі, це, як правило, електрична енергія та газ. Це такі дві великі складові. Тому кожного це пече, тому що сьогодні і з заробітками не дуже, в принципі, ми ж в локдаун вийшли. Ну, мабуть, я дуже довго слово тримаю і, мабуть, мені чомусь здається, треба його передати комусь з моїх колег. Друзі, прошу вас. Так, друзі, поки в Хелен вже почалася трансляція, але ще з гуком є невеличкі трудності. Але вже, якщо ви знаєте мову жестів, можна передати Артему Румянцеву, Юрась Ладушка, Тінь Сонця, Нрль Оу, Інтерхунта вже зачекінився, і пан Василь зачекінився. Друзі, зараз звук, мабуть, з'явиться. Почекайте трошки, в нас техніка на грані фантастики. Так, друзі, хочу сказати те, що Василь Васильович сказав, що цей монозброд, який прийшов до влади, так, який... На грані фоли, я би сказав. О, так, на грані фоли. Вже пішов гук Пробачте. у Хелен Мінської. Зараз, мабуть, і буде чути нас. Так, на грані фоли. Ну, щось так на грані фола, воно по кругу ходить. Ми зараз це відлаштуємо. Вибачте мене, будь ласка, друзі, просто стільки проблем.
Так, нічого, ми Пишуть мені мої модератори, що все з'явилося на каналі. Вітаю. найкращі модератори каналу Хелен Мінська. Вітаємо вас, друзі, і всіх глядачів. Будь ласка, поширюйте цей стрім, ставте вподобаєчки і обов'язково підтримуйте наших білоруських сябрів, ті, які потребують вашої допомоги в проєктах «Біженці». І, звісно, не забувайте про наш проєкт, про який Василь Васильович трошки пізніше скаже. А я завершу думку. Оцей монозброд, який прийшов до влади чисто випадково, чисто на хайпі, як то кажуть, по приколу. Зараз вони почали входити в смак, вони вчилися дуже швидко, але навчилися не якогось державотворення, а якихось кулуарних розбірок, якийсь воїн. І зараз оця монобільшість, вона виглядає якимось тераріумом однодумців. Ми бачимо, яка йде гризня, і, звісно, в такій ситуації робити якісь державницькі справи неможливо. Тому ми зараз з вами дійсно являємося свідками тої бездіяльності чи тої якоїсь прикольної теми наших з вами співвітчизників, які віддали свої голоса за цю владу. Оборонна здатність послаблюється, міжнародна коаліція проти Росії, вона зовсім не підсилюється, тому маємо такі результати. Вітаємо Антанаса Куракаса. І як результатом результатів таких, сьогодні ми маємо ротації в уряді, 5 міністрів пішли відправлені у відставку, не справились там чи якісь ротації, тому ось так замість того, щоб закрити цей публічний дом, як там на українській мові публічний дом? Бардак. Бордель. Да, друзі, це я говорю для тих, хто знає цей анекдот, коли прибиральниця зайшла в офіс і менеджери з продажів столи переставляють. Вона питає їх: хлопці, що ви робите? Каже: та ми переставляємо столи по феншую, бо в нас продажі зовсім не йдуть. Вона так дивиться, і вони так гарно переставляють, все там до сонця виставляють. Вона сидить, каже: хлопці, ну що, закінчили? Каже: так. Каже: от в цьому будинку був бордель до революції, там моя бабця теж була прибиральницею. Так ось, коли продажів не було, коли клієнти не йшли, ми ліжка не переставляли. Вони ліжка не переставляли, вони блядей міняли. А тут уже, знаєте, тут вже ні перше, ні друге не підходить. Тут треба вже закривати цей бордель, закривати цю лавочку і, умовно кажучи, нести якусь відповідальність за ту бездіяльність або ту таку непрофесійну діяльність. Тому ми ще поговоримо по тим ротаціям, які відбуваються зараз в українській політичній арені. І цікаві події відбуваються зараз в наших сусідів, наших сябрів, Білорусь. І я думаю, що самі білоруси краще прокоментують. Я тільки що зроблю, поки що знову налагоджується зв'язок, поки Антанас візьме вітальне слово, я включу невеличку цитату вічно колгоспного президента Лукашенка, що він сказав під час підписання якогось там меморандуму. Все критиковали, ожидали, особенно в России, там отдельно телеграм-каналы. Подпишем мы с вами или не подпишем? Так мы сегодня отвечаем на вопросы на этот всем высшим госсоветом. Подписываем. Я вижу, ваша подпись под декретом стоит всех членов высшего госсовета. Если вы не против, я подпишу декрет. Но отвечать будем все, не только я. Друзі, трехлетняя наша большая работа сложилась, и мы ее формализовали, как с президентом России договор. Друзі, що цей нелегітимний підписав і які можуть бути наслідки? Я звертаюся до Хелен, що в тебе з трансляцією так собі, да? Вітаємо Антанас Куракас. Привіт, друже.
Що воно Вітаю. що там підписало? Що ви будете, що за доктрина? Хто-то з ваших політиків від Софі казав, підпіздесь. Да, якась колізія з'явилась. Підпиздесь. Підпіздесь. Вот. Ну, такая коллизия. Но противно на это глядеть, конечно, смех про слезы выкликает и персонаж своим подходом, своими этими выбрыками, коленцами этими. Ну, что зробишь? Ёж як ёж. Конечно, хотелось бы иметь человека правдивого, який пачоліваў державу, а лепей зусім інстытуту прэзідэнцтва пазбавіцца ў Беларусі, тому что это такая хвароба, якая як бы зацягнулася ў годах. Вот. Более, конечно, нас тревожа белорусов и радует то, что святый Байрактар подкинул пару лапчей с балалайкой. Хороша новина. Да, как трошки подлячить этих косых людей, які не умеют, неграмотных, які не умеют читать Мінське погоднення, и пруч гаубицу Д-30, 122 мм, как стрелять по украинских позициях, а может и не только по позициях. Вот. Одно дзівуе, что вот мой брательник сказал, что а чаму там ж было 4 гаубицы, здаецца, а чаму по остальных не ударили. Я кажу, ну, магчыма, гэта просто такое, як бы, демонстрация технологий, милосердность некую проявили, такую до ворога. Я думаю, что такие прыклады яны у гэты час могуць павярнуць ситуацию вельмі рэзка. Потому что яны привыкли быть малопокаранными, беспокаранными и так далее. И байрактары будут этими кумулятивами просмаливать гаубицы, БТРы просмаливать, всякие САУ, вот. А фугасами они будут подкидать лапти великих московских снайперов, которые приезжают в Украину пострелять, на пострелюшки приезжают. Вот. То бок байрактары это будет великое подспорье у борьбе и с позиционной войной, и с этими порушальниками. Потому что, коли б не было этих порушений мінських погоднений в гэтыя годы, то я думаю, что не было бы и згубов таких. Потому что большиня згубов это полова, это артиллерийский огонь, полова это снайперы за апошние, ну, бодайче не 4 годы. Вот. Коли выключить артиллерию на 100%, уже, значит, згубы будут в 2 раза меньше. А коли еще снайперов ликвидировать роботами, этими байрактарами, то и, в принципе, згубов никаких не будет. Вот такие радостные новины. Это у поветры, у Беларуси, среди нас, патриотов, националистов белорусских, радость такая есть. А что там подписывал Лукашенко, мы на это, в принципе, как моя бабуля сказала, срать мы на это хотели. Что подписывать. Вот. Хелен, ти вже з нами? Так, з вами. Я прошу пробачення у своєї аудиторії. Є проблеми технічного характеру. На жаль, не можемо з двох боків спробували запуститися, але ми вучимося на своїх помилках. Нешта атрымліваецца, нешта не атрымліваецца. Я дякую, Антана, сьогодні тебе бачить вельмі рада. Тому що ось той останній сюр, який я наблюдаю вокруг білоруської історії, я вам щиро кажу, я не так давно з штабом Об'єднаних сил робила стрим, я не вхожа у коло, тому що у мене є моя народна громада, ми обмірковували гэта питання, ми домовилися, що я з свого боку їх підтримую і усіляк буду сприяти праці, яка накірована на визволення Білорусі. Так ось цікавую думку яны мне выказали перед нашей сустрэчай, что супраць беларускай апозіцыі ціснуць не толькі зоне сілы, але выяўляецца і свае топяць. То бок, калі ты спрабуеш нешта зрабіць, калі ты прапануеш нейкія ініцыятывы, працуеш дзейсна на ратаванні беларускага кола,
беларуская сітуацыя, яна паказвае, наколькі лицемерна можна ставіцца да людзей, якія дзейсна з'яўляюцца нацыяналістамі, і людзей, якія дзейсна робяць усё магчымае дзеля таго, каб павярнуцца дадому, каб будаваць нармальную будучыню для сваіх дзяцей. Вось не так даўно прайшоў стрым людзей, якіх я паважала, людзей, якіх я дзейсна слухала і хацела з імі разам побач плячо а плячо ісці. Што па выніку? Як цудоўна сказала Вера Хортан, зараз новая апазіцыя атрымлівае грошы ад Еўропы дзеля таго, каб не чыніць супраціў лукашэнкаўскай улады, а бароцца з папярэдняй апазіцыяй. Тое ж самае назіраецца ад паплечнікаў, то бок мне падаецца, што яны барацьбу вядуць не супраць Лукашэнкі, а супраць Статкевіча. Ужо Статкевіча маскалём абазвалі, ужо, аказваецца, я, сябры, каб вы разумелі, на баку расіянцаў і ўсяляк транслюю расійскую палітыку. Ну, большай абразы для мяне і большага непаразумення, шчыра кажу, няма. Што вы хаціце бачыць, калі беларуская апазіцыя, якая ніколі не сядзела на грантах, якая не сядзіць на грантах, і вы гэта цудоўна ведаеце, якая не спрыяе таму, каб гэтыя гранты атрымаць, мы на поўным самазабеспячэнні. Што мы, што іншая арганізацыя. Нашыя паплечнікі сядзяць за кратамі, нашых сяброў зараз катуюць. І пры гэтым нам у плечы ляціць, што мы нешта не так робім. Брыдка, паскудна, і кажу гэта ў вочы. Мне ў вочы, на жаль, ніхто не прыйшоў, не сказаў, што я, аказваецца, транслюю нейкую маскалячую філасофію. Але па-за маёй спіной гэта транслюецца вельмі актыўна. Дзякую шчыра за падтрымку. Плячо а плячо разам да перамогі. Гэта маленькі спіс, я нікаго... А ти можеш для глядачів, які не дуже назвати прізвище назвати? Я навіть по контексту не дуже розумію, про що йде мова. От назвіть речі своїми іменами. Я називаю речі своїми іменами, а пані Марина Адамович, яна сказала мені сакральную фразу. Блогер – гэта ўселенскае злачынства, асабіста, калі ён уявіў сябе палітыкам. Астатні інтэрв'ю Антанаса і Кастуся, якіх я з задавальненнем слухала і дзейсна лічыла, што мы адной мэтай накіраваныя, звінавацілі маю каманду пры расійскім накірунку. З вашымі аўдыторыямі трансляваць такія думкі, прабачце, сябры, гэта проста гішпанскі стыд. Ужо кто-кто, а вы нас ведаеце, вы з намі на адной плошчы стаялі пад аднімі сцягамі. І казаць, што мы нейкага іншага накірунку, што мы транслюем нейкую іншую. Я кажу зараз, Статкевіч равно я, таму што я, яго каманда, я далучылася да яго дзеля таго, каб падтрымаць яго ў яго меркаванні. І наша каманда зараз робіць усё дзеля таго, каб Беларусь не стала часцінай рашкі. Гэта мы заклікаем да забастоўкі публічна, ведаючы, што нават пры тых умоўных новых палітыках, якія прыйдуць, нам свецяць шалёныя тэрміны, таму што яны нам ужо напрамую кажуць: чуеце вы, старая апазіцыя, яны так нас і называюць, вы старая апазіцыя, вы збітыя лётчыкі, і мы будзем усё рабіць дзеля таго, каб вы ў Беларусь не павярнуліся. Гэта ўжо глаголіць новая, умоўна кажучы, апазіцыя. І замест таго, каб падтрымку атрымаць ад тых, каго дзейсна паважаеш, ад тых, з кім дзейсна стаеш а плячо. Я зараз не канкрэтызую Антанаса, не канкрэтызую Кастуся. Шмат такіх людзей, якія зараз пераапрануліся ў паветры і транслююць філасофію, якая ніяк не спрыяе незалежнасці Беларусі. Мне вельмі брыдка глядзець гэта ўсё. Не падабаецца рэчы, якія мы прапануем, калі ласка, зрабіце нешта ад сябе. Я у тым ліку зараз звяртаю увагу на забастоўку, якую мы падтрымалі. Мы яе не замаўлялі, але мы дзейсна тыя, хто ініцыяваў яе. Мы збіралі дваравыя чаты, мы працавалі з актывістамі, мы працавалі з людзьмі, якія зараз дзейсна знаходзяцца дома і паведамляюць нам пра тое, што яны несуць рызыкі яшчэ большыя, чым мы. У нас рызыкі рэпутацыйныя. Мы можем развесці рукамі і сказаць: ну, чарговы раз не атрымалася. У Ціхановскага ж таксама не атрымалася. Ну, так і у нас не атрымалася. Падумаеш, працуем далей. Яны ў гэты час на зямлі, яны ў гэты час рызыкуюць жыццём. І увесь мой спіч, уся моя трансляцыя забастоўкі – гэта заклік да жыцця. Беларусы, хто мяне пачуе? Мы не бастуем зараз выключна супраць Лукашэнкі. Ён ужо здрадзіў, ён ужо нас здаў 1500 разоў.
Я закликаю вас зберегчы жыццё, тому што вас забіваюць. Няма якаснай вакцыны, катаванні ў турмах, якія прыводзяць да летальных вынікаў, затрыманні на вуліцы, якія вас потым пакідаюць хворымі, таму што і ныркі адбіваюць, і пазванкі ламаюць, усё страшна. Наши хлопцы загінутыя, Саша Тарайковскі, Віхор. Паглядзіце ролик герояў, які мы зрабілі з нашымі мадэратарамі, ён спрыяе вось гэтаму пачуццю, што адбываецца ў Беларусі. Мы не заклікаем вас зараз браць дубінал, камні, ўсё рэшту ў рукі. Мы заклікаем ужо выжыць, зберагчы жыццё. Наша забастоўка пра жыццё. Пачуйце мяне, калі ласка, і адмоўцеся ад тых, хто зараз вам кажа, пэнзлюй на працу, таму што і так яна правалілася. Мы не пра працу, мы пра жыццё. Беларуская нацыя, якую вынішчаюць ужо стагоддзі, чакае 4-й раздзел Паспалітай. Гэта я назвала вось гэты венскі бал такім чынам. Таму я не хачу крытыкаваць тых, хто мае нейкія меркаванні. Я заклікаю да аднаго. Давайте зараз згуртуемся вакол адзінай мэты – зберагчы беларускую нацыю. Прыбярыце абразы. Я не абражана ні на Кастуся, ні на Антанаса, ні на Васілеў, ні на каго. Калі у нас з вами, мэта адна зберагчы Беларусь, згуртаваліся, падставілі плячо адзін аднаму і папёрлі. Як завжди в єдності сила. Ну, я так підозрюю, що... Василь, що ви зрозуміли з цього спічу? Я зрозумів, що Лукашенка перемогли, і тепер хто більший націоналіст, йде боротьба між різними гілками опозиції, чи як ви це зрозумієте? Ну, наскільки я розумію ситуацію, в ту опозицію, яка є насправді до Лукашенка, або би могла бути, її акурат ділять, як на мій погляд, і через сфери впливу, через які? Когось через залякування, когось через гроші, можливо, дроблять цю опозицію. І коли опозиція між собою, наприклад, буде не об'єднана, а поділена, тоді будь-кому. А проти Луки так само. Я думаю, це з-за поребрика всі йдуть дії. Ось, через певних агентів впливу. Тому це йде повністю робота проти Білорусі в цілому. І проти Луки в тому числі. Ось, я не знаю, чи я правильно, верніше, я намагався донести власну думку, чи ви мене до кінця зрозуміли. Тому в цій ситуації розділяй і володарюй. Отак. Я яшчэ раз падкрэсліваю, каманда Мікалая Статкевіча ніколі не займалася прапагандай супраць штабоў, пазнякоўцаў, севярынцаў. Гэта не наша мэта. Мэта наша Беларусь. Таму мы не чынім супраціў, таму мы публічна не выходзілі, мы не замаўляем, што нам хтосьці не падабаецца. Калі мы будзем вольныя і незалежныя, мы з вами сустрэнемся на іншых пляцоўках, у дэбатах, і там выявім, у каго дыямантавыя яйкі, а у каго сталёвыя. Зараз у нас гінуць людзі, гінуць сотнямі, і гэта страшна. Ці можам мы гэта спыніць? Можам. Як гэта рабіць? Згуртавацца. Калі мы пачынаем займацца тым, што абсіраем адзін аднаго замест таго, каб звярнуць увагу на некалькі... Ну, Антанас прыватна на зямлі, ён бачыць гэтую сітуацыю. Гэта страшна. Таму я заклікаю, мы можам даваць 1500 каментароў, мы можам быць незадаволены. Нам все, што заўгодна можа мерещыцца, хто маскаль, хто не маскаль. Маскалі ўжо даўно вскрыліся кансервы вядомыя. У нас зараз барацьба ідзе не проста супраць унутрашняга зрадца, а і яшчэ супраць тых, хто зоўнішне выявіўся злачынцамі. І апыняецца так, што мы павінны... Зараз я ў пазіцыі адбівацца. Я кажу, я ніколі не была з Масковіяй побач. Я ніколі не транслявала іх інтарэсы. Як мяне можна ў гэтым звінаваціць? Для мяне гэта пытанне проста, якое не дае мне пакою. Я ва ўкраіне падтрымліваю украінцаў, раблю ўсё дзеля таго, каб павярнуцца дадому не толькі мне, а маім паплечнікам. А мы, аказваецца, глядзім, у каго, бляха, рэсурс большы, хто больш прамаскоўскі, хто менш прамаскоўскі. Гэта такая бязглуздасць з боку беларускай той апазіцыі сапраўднай, што, прабачце мяне, сябры, а вы што хаціце заўтра пабачыць?
што чуюць нашыя дзеці, што чуюць на зямле, якія вынікі яны павінны зрабіць. Там зоў не сруцца, пакуль нас б'юць і пакуль мы гінем просто сотнямі. Вось такую картинку мы показываем беларусаў. Вось такія мы едныя, вось так мы вядзем барацьбу паміж сабой. Давай, Хелен, дамо слово Антанасу, Прабачце. Да, ты, мабуть, ты теж, ты мала на увазі. Я эмацыйная сёння, таму што мне не падабаецца то, што адбываецца, і я хочу гэта спыніць. Ну, по-перше, тут так бы не хочу развивать крепко тему. Я долго чекал это интервью, и отрымалось, что я его взял не для мясного каналу, а для менавіты, просто на своем канале взял в выгляде стрима. Это было у той четвер, тыдзень тому. Ну, интервью разлетелося, там, ну, налетело шмат дарадцаў таких, что не так пытаюся, надто долго пытаюся, надто шмат дополняю, надто змягчаю вуглы, там, а нечто кастуще еще хочу сказать, ему не дал, ну и так далее. Ну, много разумных людей прошло. Ну, як бы, я там на своем канале особливо шмат прогляду залічених не было, але часопрогляду шмат. То бок глядзелі не полностью интервью, довговате, там были пробелы. Ну и я як бы обчекаемо трохи спровокував Костуща, як він сказав, я ж не ведаю його політичне поле, я ведаю Костуща тільки як троля, фактично, проукраїнського. Так, білоруський проукраїнський троль. В принципі, Костущий натхнив був у свій час Алену Васильеву створити цей білоруський майдан. Він її натхнив, тому що він белорус, националист, але проукраинский, разумеется, точно в таких стоит позициях. Вот. Ну и он там как бы на Статкевича погнал, что Статкевич, он таки не патриот, скажет, пророссийский, да я его погляд, Костуща. Я не сказал ни да, ни не, никто это не выразал. Ну сказал он это. Как бы я не берусь, у меня на канале был хлопец Алексей Прокудович, який у лютому місяці стверджав те саме. Він документи приводжу, свої домисли ніякі, свої там приклади виставляв. Нічого я там такого особливого не бачу. Ну, сказав Костущик. Тут, якби, нема тут чого дзяліць, а паслядоўнікі у Статкевича розныя. Ёсць паслядоўнікі Калена, а ёсць такія, што не прывядзе Господь. Які у кожнага, мабыць, лідара нейка, а ёсць паслядоўнікі зусім розныя. Вот. Антанас, або пазнякоўцы згартаюць вайну проціў нас, або мы вымушаныя будзем таксама разгарнуць зброю супраць вас. Ты ж разумееш, што мэта зараз, я толькі што падкрэсліла, у нас зусім іншая мэта, чым вы займаецеся. Ты ведаеш, як я стаўлюся, гэта публічная зараз спрэчка з нами з табой, ты ведаеш, як я стаўлюся да Алены Васильевой. Ты маю прыватную меркаванне, ну, хутчэй за ўсё ведаеш. І зараз па выразу майго твара зразумела, што я аднюдь не з'яўляюся яе прыхільніцай. Я ніколі у ні адным стрыму, як бы я да яе не ставілася, як бы я не ставілася да Зянона Пазняка, я магу казаць, я не пагаджаюся, але пры гэтым тапіць і абсіраць свайго апанента мы не на тых пляцоўках. Вы трохі блытаеце блогерства і палітыку. Палітыкі сустракаюцца ў дэбатах, дзе яны могуць адзін аднаму адказваць. Я зараз вымушана табе адказваць на нейтральнай пляцоўкі. Вы не сустрэліся са мной тэт-а-тэт і не сказалі... Ты не Статкевич. Я ёсць частка яго каманды, якая прадстаўляе яго інтарэсы ва ўкраіне. Таму, калі пачынаецца абраза ў бок маёй каманды, я не ў тылу. Нет, у бок твоей команды не было никаких образ. И на твою працу никто не плевал, як ты зауважил. Вы прираўнялі мяне фактично. Тебе? Тому что Статкевич, я нагадаю, лидер моей команды. Ну... Мы зачиняем эту тему, я уже сказала, до чего я закликаю. Я не хочу повертаться, як попугай повторать 10 раз. Я просто прошу, наступный раз згуртуйцеся, вы паміж сабой размаўляеце, ты можаш данесці мой спіч. Калі мы будзем срацца паміж сабой, нам павяртацца будзе фізічна некуда. Калі нас ашмёткі апазіцыі засталіся, нам гэтыя ашмёткі неабходна сабраць у адзін кулак. Одно за свой. Костущ не пазняковец. Ён про это мне сказал у прыватным размове, 25 хвілін рыхтаваць да інтэрв'ю, і ён сказал, я
Пазняка падтрымліваю у яго прагнозах і чуецца асоб. Я прымаю пазнякоўскія прагнозы і ацэнку асоб. Ён это прымае. Ён не быў ніколі пазнякоўцам у гісторыі, што калі пазнякоўцы паднялі Костуча на вілы, это им так хочется, разумеешь? Костуч, он не их член партии. Антанас, Зянон Пазняк может за себе зараз слово тримать, потому что он на воле. А Статкевич за кратами, его катуют. И он не может взять слово, разумеешь, и оппонировать вам. Тому мы робим это за его. Ой. Друзі, вибачте, а Тихановська зараз хто? Ну, теж опозиція чи ні? Кремлять. Ага. Хто? Кремлять, так як я і казав на самому початку. Ну вот глядите, господарство, вот глядите, допустим, Колесникову. Я Колесникову ненавижу, я ее летом бачил твар один раз. Эту, прости господи, мятую эту бабу. Я ее ненавижу как особу, ненавижу ее деятельность, лечу ее ворогом. Як бы она там ни было, сядете у КПЗ, там у одиночстве, на даче у некого, не знаю, с трахалями какими-нибудь, там, карагодить нельзя, на конях катается у Смолявичах. Мне все равно, где она сядить, мне, наверное, плевать, абсолютно. Я ее буду ругать, даже когда она будет на колу сядеть, на площади Незалежности, я буду на нее плевать, потому что я лечу, что она ворог Беларуси. Я особисто про Статкевича это не скажу. Але я Статкевича не падтрымліваю ніколі і не падтрымліваць не буду. Сядзіць ён, выйшаў ён, скажа, не скажа, мне ўсё роўна. Абсолютно. То есть ёсць некая градацыя. У мяне асабіста до Статкевича абыякавыя адносіны. Я да яго адношуся не я. А да, допустим, до Колесниковой я адношуся адмоўна, дзе б яна не находзіла. Сядзіцена, выйшла яна, у Бацьковіна, у Москве. Мне ўсё роўна, дзе. Друзі, 30 секунд. Дивіться, що я хочу сказати. Я ці штуки розбираю більше 30 років, мені абсолютно зрозуміло. Ви можете потім розібратися в будь-якій ситуації між собою, але перше ви маєте розібратися з ворогом своєї країни. От і все. Це перший меседж основний. Подолали ворога, а потім між собою з'ясували стосунки і висловили свою точку зору, де, коли, хто як був неправ, і дійти згоди. Далі, наприклад, як будувати Білорусь. От так воно повинно бути. Ось. А зараз, навіть в цій ситуації, Антось, коли Статкевич, я розумію, що можна не поділяти. Юля, коли сиділа в тюрмі, я Юліні погляди не поділяв, але я закликав людей для того, щоб боролися проти режиму Януковича, і Юлю випустили. Після того це вже була інша історія. Але люди, які сидять по наклепу влади або по сфальшованому вироку, це неправильно. Тому, якщо Статкевич сидить за Білорусь, за вольні права всіх вас сябрів, тому в цій ситуації треба підтримувати. Інша річ, що ти можеш потім не голосувати за цю партію, не підтримувати її. Але зараз ви маєте всі разом бути згуртовані. Це така моя думка. Я згоден абсолютно. Статкевич несправедливо. Так же само, наприклад, так несправедливо по законах Лукашенки. Сядзіць тая самая Колесникова. Але калі будзе новой улады, Колесникова выйдзе, я буду на коленях ползать в любом суде, каб я посадили яшчэ болей. Альбо як мінімум депортировали з краіны назаўсёды. Разумееш, в чым пытанне? Ось тут ми з тобою будемо стояти побач і разом тепер, друзі, тепер моїх 45 секунд. Припустимо, завтра ми просипаємося всі в вольній Білорусі. Дай Богу. Все змінилося і ви думаєте, що ті одні і інші будуть мати якусь монобільшість? Та ні, звичайно. Ця роздробленість буде ще більша. І вам потрібно буде, коли ви будете хотіти зламати хребет вже цій владі на нових демократичних виборах, як не перед виборами об'єднуватися, так після виборів 100%. І вам оці зарішні чвари будуть заважати, тому що в саму важку хвилину ви не змогли, бо, знаєте, коли вже ви будете близькі до влади, я умовно кажу, да, Білорусь буде близька до демократичної влади, тоді вже, умовно кажучи, вам трошки легше буде. А зараз ми з вами стоїмо на порозі якогось незрозумілого
втягнення в Білорусь в Російську Федерацію, ну то до сраки, вибачте мене, чи сидить, чи не сидить, поганий, чи не поганий, я за чи проти. Зараз зламати хребет в системі, далі зробити все, щоб були чесні вибори, йти одним фронтом, двома, третіма, і все рівно ви прийдете до того, що там треба буде об'єднуватися, робити якусь коаліцію, робити якийсь коаліційний уряд і робити якісь перші кроки по вже в новій вольній Білорусі. А оце, що зараз відбувається, воно, звісно, буде цей осадочок, він буде мішати і буде, так, присмак поганий буде. Погоджуюсь я з вами. Ви фактично те саме сказали, що я, тільки іншими словами. А то, що ми, литвини, українці, не то, що не вміємо об'єднуватися, ну то наша проблема з далеких років. Ми завжди, навіть в сучасній, навіть Україні, що не партія, то партія лідера. Да? Тобто, немає такого, що якась там умовно ідейна, де лідер може мінятися. Ні, як Тягнебок, то він завалить ту свободу до кінця. Як Юля, то так далі. Тому, мабуть, що цей процес політичного творення ми маємо теж пережити, але буде важко, це 100%. І можна таку сказати глобальну думку, коли можна. Не буде порятунку в Білорусі, поки у нас буде некая центрація. То бок добра стварыць нейкія ячейкі, тусовкі, калі ёсць умоўна нейкі лідар адзін. Неважно, там Статкевич, это там Міхневич, які-небудзь Прокудович там і так далей, Куракоў і так далей. Але пры такой уладзе заўсёды гэтыя ячейкі будуць напаўняцца нейкімі людзьмі шкоднымі, слабымі, будуць уздзейнічаць нейкія проплаченные организации, не буду зараз перечислять, а то скажут, знову я тень на плече. Чим більше про Статкевича казав не я, а Костусь. Я ні слова не сказав. Антанес, у мяне не было другой магчымасці апеллировать вам, разумеешь? Я б з задавальненнем гэта зрабіла. Ты, калі ласка, написала мне, мы б з тобой зрабілі перадачу, хоць на 6 гадзін. Зробім, не переживай. Да. Гэта ж толькі зараз будзе набіраць актуальнасць. Дык вот, моя такая думка, и тут я прытрымліваюся думкі Зянона Пазняка, которую я первый раз почув в 2015 году, до речі, у самый разгар войны, открытой с Российской Федерацией Украины, и он тогда в Вильне збирал помощь, до речі, на ВСУ. Не на ВСУ, на некие добробаты он собирал, Пазняк. Он продавал свои книжки на корысть этих самых. АТО. И праз 2 гадзіны у мяне ў машине на концерте, які курировал, не будем казать кто, на F его зовут, дяденька такие, с КГБшными охотниками, выбили окно заднее и украли все торбы с книжками. Разумеешь? Украли все торбы с книжками. В соседней машине выбили шкло, и там украли книжки Пазняка. То бок, у некоторых такие черви у задницы, скажем так, что им книжки Пазняка мулюють. А я ще думав, як це на мяжі скажуть, що книжки, ну там які книжки, альбоми, або фотоальбоми, що він там ротував 70-х, 80-х, ну ж фотограф професійний. Там ягоні верші, альбоми, там ягоні які успоміни, там нічого політичного абсолютно, там таке патріотичне, про родиму і так далі. І от Пазняк говорив, що тоді, каже, що вийде програма «Вольная Білорусь». Це заклик людей створати малі ячейки, навіть незауважні. Малі ячейки, ось 2 сябри 3. Собраліся. Я яшчэ раз скажу, Антанес, я заўсёды транслюю одну думку. Мы не павінны аб'ядноўвацца групоўкамі. Мы павінны аб'ядноўвацца вакол мэты, і гэта іншае, зусім іншае паняцце. Гэта разнапалярныя меркаванні. Я неаднаразова прыводзіла прыклад, і у штаб аб'яднаных сіл клікалі, і туды, і туды. Я заўсёды казала, дайце мэту, дайце ідэю, вакол якой я буду рабіць усё магчымае. Я не пойду, мне не патрэбен лідар, мне не патрэбен павадыр. Мой лідар сядзіць, мяне накіроўваць зараз фактычна няма каму. Мне далі сказалі, ты будешь зараз прадстаўляць Украіну ў Беларусі, Беларусь ва Ўкраіне. Все, займайся. Чым я займаюсь? Ужо нікога не калышыць. Гэта моя дзелавая рэпутацыя, як я себе буду паводзіць. Таму я яшчэ раз скажу, не гледзячы на то, як я да каго стаўлюся. Ты думаешь, мне Віталій Кампано, якой сказаў, дзяды, бабулі,
там прапануйце сваім дзецям падпісаць гэты ганебны абсалютна папер, што яны схіляюць галаву і согласныя на пагаджэнні з лукавым, што яны вінаватыя і няхай людзей выпусцяць. Я спрачалася з ім з-за гэтага. Ён не стаў для мяне горшай. Ён выказаў думку, якая з маёй вось просто кардынальна не супадае. І мы пачалі спрэчку не з кшталт «ты гаўно, я гаўно», а з кшталт «ці патрэбна гэта рабіць зараз». Не прыватнасць, а дзея. І я вас да таго ж самага заклікаю. Я яшчэ раз скажу, у нас з вами плошча за плячыма. Ужо каго? Хаіць мяне, маю каманду, ну, вы ж ведаеце нас цудоўна. Нас не патрэбна любіць. Але не стаўце нам палкі ў кола, мы працуем на износ. Сидять Василі, яны ведаюць, чым я займаюсь. Антанас, я сотнями не сплю, сотнями. У меня столькі проектаў, і я не могу их кинуть, потому что ад іх залежить дзейсна жыццё. Саме так, Хелен, підтримую і знаю точно, що в цій людині б'ється білорусько-українське сердечко. І, звичайно, найперше підтримка Білорусі, це очевидно і зрозуміло, адже Хелен і народилася як блогер у свій час на маніфестаціях. І я дуже добре пам'ятаю в ті дні. І до сьогоднішнього дня я знаю точно, що Хелен стала ще більшою в плані того, що вона більше розширила свій кругозір з одного боку, з другого боку свою працю. Та сама підтримка нашого проекту, це з одного боку. Дякую, Хелен, за гроші, які ти перерахувала саме сьогодні. Це діткам нашим. От. А те, що підтримувати Україну і Білорусь, і всі проекти, які лягли на плечі, це дуже-дуже важко. І я розумію, що таке не спати цілими добами. І не тільки добами. Це виснажує. Тому респект і повага. Друзі, всі непорозуміння, які можуть виникати, їх можна залагоджувати акурат і, дійшовши згоди, йти далі. Саме основна велика мета. Яка? Це незалежність Білорусі. За що боровся Степан Андрійович Бандера? Він боровся за вільну Україну. І от зустрілися на тому світі прихильники німецької, арійської версії, російського рашизму і українського націоналізму. Питають німця, за що, кого ти підтримував? Я Адольфа Гітлера підтримував. А що він хотів? Він хотів нашу расу, і щоб Германія була така дуже велика, перемогла усіх. Каже, ну і що вийшло? Ну, обірвалося це діло. Питають, за що ж ти боровся? Ну, підтримував Сталіна, Совєтську армію і так далі, СССР круче всіх. Ну і як? Ну що, Сталіна нема, СССР нема. А питають українці, а ти за що? А я, каже, підтримував Бандеру, щоб була вільна Україна. Ну що, вільна Україна є? Є. Кладемо такі задачі, які ми можемо досягти. А це незалежність Білорусі. Все решта по боку. Потім вже в кулуарах високих кабінетів, верніше, кулуари це, як правило, на майданчику, як Верховна Рада, я не знаю, як вона у вас називається, розберетеся. Не будете в кулуарах, будете на інших майданчиках громадських і так далі, і все буде добре. Але ідея – це незалежна Білорусь. Ну і, звичайно, внаслідок того процвітання білоруської нації і так само мирне, гарне співпроживання з усіма країнами, які оточують Білорусь. Окрім однієї. Отій одній хорошу піздюліну і до побачення. Я завершив. Tej країні плот 100 метрів і залить бетоном. Саме так. И ров с крокодилами вырасти, книга там плёхается. Я не падымала бы гэтую тему сёння. Я не ставлю задачи неяк паскардзіцца на Антанаса, або абразіць яго. Не, сябры, не поверыце, але у мяне за ім яшчэ такі доўгі шлях, там яшчэ, прабачце, бароцца і бароцца. Гэты спіч роўна дзеля таго, каб вы умелі паміж сабой, не гледзячы на погляды, камунікаваць. Не абавязкова, я яшчэ раз падкрэсліваю, можна 1000 разоў не любіць чалавека. Я сёння, шчыра табе кажу, Антанас, нехай яна на мяне не абражаецца, гэта прыватны канфлікт. Я
пераканала сябе, паглядзіце інтэрв'ю Балаганавай і Васильевай. Не гледзячы на то, як я да яе стаўлюся, на мае прыватныя меркаванні. Яна права, а яе за гэта я просто бачыла, як у чаце гасяць, просто гасяць людзі несвядомыя ў беларускай гісторыі. Яны не разумеюць, як так адбылося. То, калі мы крычалі, што калі Ціхановскай прадставілі кремлядзяў, нам казалі, што мы здраднікі. Зараз гэтыя кремлядзі будуць улаштоўваць венскі бал, я ж кажу, 4-й падзел Рэчы Паспалітай. Аўстрыя, расіянцы, знаёмая гісторыя, да? Мне зноўку кажуць, ты супраць новай апазіцыі. А ў мяне звычайна пытанне, а што гэта за новая апазіцыя? Хто яе вызначыў? І звідки вона взялася так різко, так? Раз вона нова. Логічно? Алена, зверну увагу твою, погляди. У Статкевича, допустим, есть свое коло прихильников, сказал бы там почитателей, скажем так, обожнювачів. И его популярность, она не больше, не меньше, она однольковая. Там некие там 10 тысяч человек, я его помню, сведуют, пишут про его и так далее. У гэтага самого, у волосатого микрофона, у этого ватника, Шведкина мужика, популярность была выросла, ну, больше-меньше натурально. Его крутанули спочатку до 25 тысяч, а потом популярность стала расти натуральным шляхом. У Бабарыку ж уваливали такие джинжищи. Бабло. Так. Баблище такое. Мне с усіх прасов лезло Бабарико. Так. Бабарико. Я нават поглядел фильм «Судья Дред» перший, потому что там был Рикко, разумеешь? Потому что мне уже в голове это стало звон вот этого Бабарыки. И некий видос был про Бабарыку, где там поднимали пытание, как он там пишет, як Ленин, дедушка там зразливо, что-то. И сколько его поглядело на неким третьем канале? Про то и ж мова ідзе. 10 тысяч, а у канала 100 тысячные прогляды. Так, я его насрать усім на Бабарыку, про его ніхто не глядзіць добровольно. Але давай аб'ектыўна будем падыходзіць да пытання. І са мной, украінцы, я, дарэчы, хацела вось гэтае пытанне сёння падняць, інфармацыйнай памойкі, вось гэтай смецце. Калі мільённікі фактычна па пераглядам набіраюць менш, чым мы тысячнікі. А адкуль украінцы з гэтым пастаянна, тут такое толя шмары ёсць. Я ўпэўнена, у яго прыхільнікаў не так багата. Таму што, судзячы за вось гэты баланс падпісаных і гледачоў, я ведаю, што мой канал, умоўна кажучы, вось мой ліміт 300-350 чалавек. У Беларусі у Шырыя прыхільнікі адваліліся. Я веду ватнікаў беларускіх, один русский, на 100% Россия переехал сюда. Тут женился другий раз, спортсмен бывший. А другого бачка россиец, а он военный, пролунившийся. И вот они, гэтые чемечисты, российцы, они все равно выросли в 90-х годы, прожили с почуттем этой вот апартеида такого, что Беларусь это интерменш. И они должны, яким бы они не працевали, слесарай на водоканале, неважно, хоть дворники, все равно у них нос высоко, они просто губу глядят на этих белорусов. И вот были два живых фаната Шырыя у 17-м году. Более в Беларуси фанатов Шырыя до, по крайней мере, 19-го года серед рабочах не сустракал. Просто. Кроме этих двух персонажей. Ну, не водного. Что они только не глядели там, починаючи там, як разрезать правильно дошечку, приколотить там шпаковню, там дети варять капусту, там, не ведаю, там, як неких... Як правильно намалевать пузыри, як кажете в Украине. Да, ну, петарды у задницы, извините за выражение, но Шырыя не глядел никто, кроме этих двух придурков. Вот. А теперь я думаю, что в Беларуси, вот наши ватники про то Шырыя уже забыли. Короче, Александр Егорович дубинами выгнал и Шырыя за этих ватников. Ну так вось до украинцев питання. У вас таких, а-ля наш Бабарыка, якой просто нагнали ботов, наподписали, потом транслюють, что просто неимоверно. Я, до речі, зайшла заради цікавості на інший ресурс, я зараз не буду агучувати, але мені так само стало цікаво. Я была здивована узроўнем накрутки, тому что мільённик чат молчит. Мой чат маленечки, у меня там литерально 38 человек зараз. Это іншая, розная позиция. Тому я до украинцев зараз звертаюсь. Вы глядите, у нас есть такой накрученный, крутой политик, умовно у Коски беру, нифига, это газпромовские кишени,
відавочна, які зараз приставили до умовно такого лідера обраного своїх, і яны ўжо маніпулюють ёю, у якой бок ёй як флюгер круціцца. Яна сама нічого, аніводнага рашэння, я ўпэўнена, не прымае, але яна прыняла тое, што да яе вось гэтых балаболаў даставілі, каб яе накіроўвалі. Што рабіць з гэтай інфармацыйнай вайной? Таму што нібыта ёсць прабеларускія, абсалютна відавочна. А у мяне, напрыклад, інтэрв'ю не бяруць, таму што я беларускамоўная, таму што я не хайпую, я не папулярная. ШОС прапанаваў другое інтэрв'ю, таму што пасля першага інтэрв'ю каментары просто завалілі. Давайте Хелен Мінскую. Людзей не засмучвала мова. Вось паспрабавалі пусціць на вялікую пляцоўку, зайшло. Іншыя, ты беларускамоўная. Што з гэтым рабіць? Просовувати далі. Нічого не треба робити. Треба залишатися собою. Ну, а по-другому... Застаємося. Російськомовне інтерв'ю не даю. Що робити? Кажу, білоруською, або українською, або білоруською. Як зручно? Алена, я тобі скажу з свого життя історію. Це той був час, коли в мене був планшет, не планшет, а комп'ютер маленький, ноутбук, яким я спробував користатися як навіть телефоном з наушниками. Та була епоха, не така інформаційна. Я у аеропорті Стамбула розмовляв білоруською мовою і саме зразу познайомилася немка з Південної Африки, розумієш? Представниця посольства Таджикистану. Розмовляємо своєю мовою і ми будемо зразу усім приємні і популярні. Логічно, підтримую. Автентичність придає нам саме те, що ми можемо мати. А що ми можемо? Рідна харизма, рідне бачення, рідна мова. І все. Той, хто хоче себе видавати за когось, ну у нього ніколи нічого хорошого з того не вийде. Хіба не знаю, як ти кажеш, вливали дуже багато бабок в ресурс, а воно ж по-любому не працює. Дійсно, накручені підписки можуть бути, а якщо чат не працює, якщо його немає. Тим більше, якщо канали дуже великі. Ладно, там маленькі канали. Ось. Тому така ситуація. Десь наш пан Василь пропав. Я пропоную трошки обміркувати українські новини, тому що те, що відбувається в Україні, так само викликає у мене, видите, такий легкий трепет, я б сказала, тому що мені стає страшно, тому що Україна, я зараз скажу, як білоруська, яка сочить за українськими новинами, які пов'язані з Білоруссю. І ось те, що відбувається в Україні, відносно Білорусі, я щиро кажу, тут попахує не просто зради, а таким конкретнішим договорником. Хелен, це про електричну енергію, про решту? У тим ліку. Ну, питання все в тому, що теперішня влада у вигляді нашого, так би мовити, очільника, вона профукала все і вся. І, можливо, навіть якщо на сьогоднішній день би вони не хотіли мати стосунки з Білоруссю, вони її мусять мати. А швидше їх підвели так, під кризу. Енергетично. Адже те, що у нас енергетична криза насувається, це цілком зрозуміло. Газ профукали, тепер проблеми з чим у нас? З електроенергією та з корисними копалинами у вигляді вугілля. Ось. І все це в нас немає зараз. Тому, якби, можливо, навіть Зеленський хотів би вести по-іншому політику, він цього не може зробити. Але я більше скажу, він і не хотів. Він в цьому ключі спеціально під це підвели. Він скаже, а що ж мені робити? Що мені відключати, не то що віяловими відключеннями ті чи інші райони чи регіони. Він скаже, у мене і громадяни не повинні страждати, та і не повинна страждати, наприклад, економіка, хоча в нас економіка давно страждає. І він буде спиратися на то, що треба вижити в цій ситуації, і скаже, ось я домовився з Лукашенком, насправді це домовленість не з Лукашенком, а через, так би мовити, транзитом через нього з Росією. Ось вам співпраця на енергетичному ринку. Це якщо енергетичний ринок брати. Хелен, будь ласка, я так думаю, є що додати. Ну,
Что дадаць? Я ж кажу, я назіраю падзел нас, вас, і гэта нейкі, мабыць, Антанас са мной пагадзіцца, не ведаю. Сусветны дагаварняк, распадзел тэрыторый пад уплыў нейкіх краінаў. Адзінае, што мне не зразумела, вось гэты канфлікт тады расіянцаў і амерыканцаў наконт Беларусі, таму што зараз гэтыя дзве краіны асабіста там задзейнічаны ў беларускім пытанні. Што можа беларускі народ зрабіць? Я вельмі дрэнна стаўлюся да тых, хто кажа, што мы нічога не можам змяніць. Ад нас залежыць, ад Антанаса залежыць, ад мяне залежыць, нават ад нашых сяброў украінцаў, якія падтрымліваюць, даюць нам магчымасць трансляваць свае думкі на сваіх пляцоўках. Гэта таксама важліва. Любую зараз рэч неабходна выкарыстоўваць. Мне не падабаецца, што украінскія падаткі фінансуюць злачынны тэрарыстычны рэжым Лукашенка. Я аб гэтым адчынена кажу. Сябры украінцы, друзі, вас так накололи класно, що зараз ця почвара, яка отримує ваші гривні, закупить зброю і поставить її не може з Україною. Невже це не зрозуміло? Чому вашої суспільної реакції немає? Чому громадство не обурене тим, що в Білорусі нехай на декілька годин, але включається електропостачання? Це здрада, тому що ваші гривні, ще раз кажу, потім перетворюються в кулі в серце ваших дітей. Саме так. Чи це не зрозуміло? На мій погляд, дуже зрозуміло. Це логічно послідовний ланцюг. У вас немає міграційної кризи? Почекайте, все попереду. Як тільки ви узбрикнете і відмовитеся покупати москальську електроенергію у Білорусі, ви отримаєте тонни іракців, сирійців, палестинців і усіх решта. Ви сутикнетеся з тим, що сутикається зараз Польща і Литва. Сьогодні у Польщі йшли уже у отчинену, не ховаючи морди свої, з ножницями, які режуть колючий дрот, і почали погрожати уже зброєю. Тобак, кремляді сказали, що ми вас обороним, і ось гэтае гауно набралося смелості, і яно каже, мене москаль захистить, неважливо, що потім той же москаль, як НКУснік, буде стояти за його плячима. Гэта будзе потым. Калі яго ў Сібір будуць ссылаць, і вось гэтая пачвара маскальская з зброяй у руках будзе казаць хутчэй, хутчэй. Не, ён не так будзе казаць, ён будзе кричаць быстрее, быдло, быстрее. Ще простіше, прикладом між лопатки. Або так. І ось, калі я бачу такі рэчы, якія, ну вось ужо зараз можна спрагназаваць. Я не ведаю, Антанас разбіраў венскія вось гэтыя пляскі, якія будуць. Хто там збіраецца, што там збіраецца. Я не разумею людей, якія маўчаць. Мне кажуць, што я некая гераічная, што я некая баец. Я кажу тое, што я бачу. А бачу я жах, тому што і Украіна, і Беларусь, як і Польшча, і Літва, якія ўжо разумеюць, што маўчаць больш нельга. Чыніць супраціў. Ці здатныя мы? Здатныя. Таму я і кажу, згуртавацца вакол мэты. Гэта зараз не здрада, гэта жыццёва неабходна нам зрабіць і украінцам, і беларусам, ужо і Польшы, і Літве, таму што пагроза ўжо фізічнага знішчэння і там. Я хочу нагадать две рэчы. Калі разбегаўся Савецкі Саюз, абсолютно законна, тому что ён не мог быць створаны без магчымасці прописанага ў Конституциях выйсця з Савецкага Саюза добровольнага. Америка руками и ногами не хотела нават ими признаваемых оккупованных республик выходу Латвии и Литвы, и Эстонии, мабуть. Латышоў покинули без зброи, и Америка Латвии зброей молодой республике латвийской незалежной не помогла. Первые, кто помогли зброей, стрелковые хотя бы. То у Латвии зброю вычистили усю. У них только остались тыя винтовки, якія яны схавалі там недзе ў дуплах дрэваў. Все. И стрельбы паляўнічыя, и все. И фоторужье. Помогла Словакия першая. Пасля помогла незалежная Венгрия. Потому что Венгрия ненавидела, хоть она была соцлагеря, она за 56 год ненавидела Советский Союз. И она помогла Латвии, Венгрия. И только Америка недзе расчухалася праз гады 4. Як уже там окрепла держава и так далее. У нас у Беларуси наконт зброі ситуация лепшая, чем у латышоў была ў 90-м годзе.
У нас шмат больш-менш сучаснай стралковай зброі, гістарычнай зброі, крупнокаліберныя кулямёты на складах і вельмі шмат устарэўшых, але яшчэ ўзрываючыхся боепрыпасаў гарматных. Артылерысты на наш бок перайшлі, і гэтыя прыцапныя пушкі будуць у наших руках, как мінімум. Это ўсё старое, але оно ўсё працуе. Але для зброі трэба яшчэ воля. Амерыка за нас рашаць не будзе. Амерыка могла б, конечно, здурнець і зрабіць Беларусі банановую рэспубліку. Але ні одна банановая рэспубліка не показала ні высот дабрабыту людзей, ні высот нейкай бяспекі людзей. Потому что для Америки створила банановую республику, большевики створали террористичную антиреспублику в Латинской Америке. Мы эту историю ведаем. И другое, я еще раз скажу, братам украинцам, когда сбоку Беларуси, с белорусскими погонами попрут на вас бравые солдаты, не верьте, это будут не белорусы. Стреляйте на Порошенка. Цілком логічно, ми колись давно з паном Василем про це розповідали. Коли ми 2 роки з гаком назад починали нашу роботу, ми казали, що якщо, не дай Бог, Білорусь прогнеться під Росією, то нам нічого не лишиться, як тільки мочити вас. Ну, вас, не вас, то буде йти з того боку. Тут другого не дано, тому ми маємо чітко розуміти, і ви повинні чітко розуміти, щоб цього не відбулося, робити все для того, щоб тримати себе в правильному напрямку. І обмінюватися інформацією, і підтримувати стосунки. Це саме важливо. Ну, але ж так, як нас сьогодні править, тоді ще Порох правив, це ще було перші місяці 19-го року. Ми вірили в нашого президента, а тепер у мене нашому президенту віри немає. І ось вони, будь ласка, можуть тепер домовлятися про все, що завгодно, що вони фактично і роблять. Минує нас, нашу волю. Тому тут ми маємо той чи інший момент покласти ножку правильно і сказати ні. Пане Василю, я скажу так, что у свой час для нас, белорусских националистов, в 2015 году очень было трошки, трошки бридко, коли Порох признал Лукашенко, так, на дипломатичному рівні признав. Я його прийняв, там Лукашенко летів в Україну, по-моєму, такий радісний був весь, там, вони там здоровалися і так далі. Ми це, звісно, дарували йому, але ми чекали другого. За много хотели от некого, а сами ж боялись крепко и казать на людях нечто, потому что такая была накал ватности до этой пропаганды российской, что мы боялись просто, что нас физически могут забить. Это извращенные люди, это особенно отставники. 45-годовые здоровые мужики чокнутые, они ж могут забить, разумеешь, схопить нож в руки, там, что какие-нибудь наградный пистолет, застрелить себе. Варианты это. Было реально страшно по Минску ходить. Единственное, что утешало, что одному с стягом ДНР сзаду закинули лом в окно, а другому лобовое высадили, знак этой шоссовый, лобовое уставили. Было и такое, но это все равно было неприємно з боку Порошенка, що Лукашенко признав. Мені здається, що тоді Лукашенко треба було душити. Може бути, що там солярку отримував на військо там, і так далі, а гандаль з Білоруссю, там, товари, не ведаю. По-моєму, гэты гандаль, усі гэтыя гады Москва старалася спыніць. І, по-моєму, году к 19-му гэты гандаль вельмі знізіўся з України. Там ще ніякі причини. Сам Порошенко це все зменшував за часи війни. Ось. Вы догнали, не переживайте. Бітум добре йде в Україну, велике будівництво, оно повним ходом за Белорусью. Он при Порошенку пошел. И он пошел у мои месяцы 19 года массово. Уже як Порошенко заканчивал каденцию. Так, у травні місяці вже приступив до каденції. Ні, я ще інаугурації не було. Що інаугурації не було, а вже бітом папір. Я тоді жим разом заїхав в Україну з этой скалейкою этого бітума, заїхав в Україну і виїхав з пустими цистернами. Друзі, 1 квітня, коли переважну більшість віддали голосів за землю, було цілком зрозуміло, що влада Порошенка вже немає.
І фактично він ні на що Так. не міг впливати. Пригадайте навіть ті рішення, які приймала Верховна Рада. Зєля потім що зробив? Взяв Верховну Раду, розпустив і все. І швидко свою перебрав. Фактично ніс по вітру тримали всі. І судді, і прокуратура, і все решта. Цей ще не зайшов в кабінети, але вони вже розуміли, кому треба кланятися. Тому якби у нас достеменно наша, скажімо так, судова система та всі інші були прореформовані, тоді б воно би було так, як треба. Можливо, і цього би безпреділу не було, який наступив. Ось. Тому що ми дуже добре знаємо, чому не заборонити «Слугу народу»? По-нормальному. Це антиукраїнський фільм. Будь ласка. Це ж, та про що мова говорити? Ось, Це знущання. Ну, звичайно. Ну, так, ні, можна сказати, також же демократія. Демократія – це не вседозволеність. Тому, я так розумію, була б нормальна державна влада повністю до кінця, так як має бути. Хтось подав позов і все. І закрили, і до побачення. Там навіть президент не має ніякого відношення до того. А Пороху треба було швидше робити реформи. Звичайно, я не знаю, про що він тоді думав, але це була його стратегічна помилка. Ну, ми тепер розплачуємося. І він, до речі, в тому числі. Отак. Як то казав Кобзар, боритися то поборить, і вам Бог допомагає. Я зараз білорусам пишу. Я українцям закликаю просто, білоруський ресурс, він вельми обмежований. Тому що, я ще раз скажу, супроть білоруської опозиції, тої опозиції, яка здатна нечто робити, розгорнуті просто зброї з усіх боків. Нас гасять, я по собі відчуваю. Навіть своє. Тому я зараз не акцентую на кимсь увагу. Я просто бачу, та ж сама Хартія, вона прибирає стіги народної громади з акції зі свистом просто. Я зараз не топлю за народну громаду, я зараз топлю за народ Білорусі. Покуль не чується, що пропаганда робить свою справу, що, дійсно, правильно зараз Роза Бронштейн написала одним із чатом, а білоруси не розуміють, що гэта московські інкусники пойдуть за їх спинами. Ми цудовно розуміємо, тому що ми гэты шлях проходили постоянно. Мы ніколи на площади не были сами с собой. У нас постоянно стояла НКУ за плечима. Антана Сведы, гэта у выглядзе аўтазакаў, у выглядзе аўтобусаў, у выглядзе пачвараў, якія нас здымаюць, у выглядзе АМАПу, якой прыязджаў рэгулярна на акцыі, калі мы выходзілі. Мы ўсё гэта ведалі. Да, мы смеяліся. Я вспоминаю вересень. Одна акция, так званая массовая, я назову ее демонстрацией, но это не протест. А Лена, вот кажи, что хочешь, но уже вересень, это был не протест. Не, у вересня уже все, потому что вот гэтыя карусели на Крэсціна, на Жодзіна, на Барановича, гэта все тое, что адбылося, яно, разумееш, сегодня, вось Алена Васильева падчас інтэрв'ю Балаганова, вось гэта я кажу, я называю гэта несвядомасць. Яна кажа, беларусаў ніхто не гатаваў. Пан Василь один сидить і пан Василь другі сидить. Яны пацвердзяць, што яшчэ па вясне 2020 мы з Олексай на наших ресурсах показвалі, як што рабіць, як неабходна накручваць на сябе усялякія газеты, паперы, каб абараніць рукі, ногі, галаву. Калі я чую, мы нічога не зрабілі дзеля таго, каб людзей папярэдзіць, гэта роўна тая ж сітуацыя, якая адбываецца зараз. Калі ёсць сілы, якія папераджаюць, паказваюць, вучаць, з імі што робяць? Катком сносяць. Потым крычаць, нас ніхто не папярэдзіў, вас папераджалі. Маецца на ўвазе, што не ніхто, а тыя, хто бралі на сабе адказнасць і звалі на плошчу, яны нічым не папярэджалі. За тое, што адбываецца ў Беларусі, лежыць на нашых плечах. Я ніколі не прыкладаю адказнасць за тое, што адбываецца. Поехали белорусские беженцы в Украину. Мы были первыми, кто встал и сказал, это я сказала, мои люди, Олекса стал побач, сказал, я с тобой, я буду допомагать. Это все было при сведках, нам нема чего ховать. Потому что я сказала, это мои люди, это я их закликала чинить супротив этому злочинству. Яны вышли. И то, что их зараз закатовали, забили, сбили, неимоверно, это и моя отказность. Я пачала проект антикрызового не того, что у меня
шчырая душа, добрае сэрца, і мне нефіг што рабіць. Таму што ў мяне на плечах адказнасць была за людзей, якія выйшлі на вуліцу, я іх заклікала туда. Я з імі там была, пакуль не выехала в Украіну, разумееш? І вось гэту адказнасць, хэштег «Я дома». Чаму я не падтрымліваю Дылеўскага? Я 1000 разоў гэта казала. Я не ведаю яго прыватна. Я ніколі з ім нават у суполках не размаўляла. Але застацца дома і застацца жывым – гэта забавязанне зараз кожнага беларуса, гэта адказнасць за сябе і за сваю будучыню. Можна захварэць у краме. Ва Ўкраіне, вось 2 украінцы сядзяць, няхай яны раскажуць, якая пандэмія бушуе ва Ўкраіне, пры ўсім тым, што тут не забаронены маскі, тут не забаронены антысептыкі, тут не забаронена вакцынацыя, і я табе больш скажу, тут такая вакцына, што ідзі толькі і шчапіся, што хочаш рабі сабе, хочаш AstraZeneca, хочаш Pfizer, хочаш Moderna, що хочеш, то і калі. Люди не йдуть. Розливайок менше, ніж пунктів вакцинації, я вам так чесно. Так. І при усім при гэтым, разумієш, в Україні бушує пандемія. У мяне, я казала, я контакт першого узроўню зараз по ковіду. Я асабіста нідзе не цягаюсь, у меня доставка на дом. 2 тыдні, правда, пройшло, я уже могу выходить, ну, потрошку прогуляться, проветриться, потому что самой необходно неяк, ну, чистить легкие. Тут такая пропаганда ідзе ковіду, што людзі, рабіце ўсё дзеля таго, каб выжыць. Забарона на крамах, калі ў цябе няма адмоўнага ПЦР-тэста або прышчэпкі сертыфікату, ты не зайдзеш. Я ведаю тут, што адбываецца, і людзі, Украіна другая па ўзроўню загінутых у Еўропе. Гэта пры тым, што робіцца. А ў Беларусі гэта забараняецца. Калі украінскія сябры не ведаюць, то я раскажу. В Беларусі забаронена маски носить, ну фактично забаронена. В Беларусі забаронена распавядаць про ковид. У Беларусі забаронена нейкую інфармацыю размяшчаць про тое, што пандемія бушуе і неабходна сябе берагчы ў першую чаргу. Гэта ў Беларусі ўсё забаронена. Нельга казаць про тое, што ў Беларусі гінуць людзі ад пандэміі. Таму што гэта для пачвары, для лукашыста повод звінаваціць яго, чарговы повод звінаваціць яго ў геноцыдзе беларускага народа. У Беларусі геноцид. Усё тое, што я ратую жыццё, оно забаронена. І пры гэтым мы заклікаем за жыццё. Можна не падтрымліваць нікога. Я, Хелен Мінская, прашу, беларусы, хто мяне пачуе, пабудзьце дома, малю, з дзецьмі пабудзьце, з сем'ямі пабудзьце. Я не хацела бы зараз акцэнт рабіць. Пан Васіль, ён прайшоў гэтую гісторыю, ён страціў чалавека, якой не проста блізкі быў, гэта была мама. Я не хочу гэтую тэму падымаць, але ён як ніхто ведае, што такое пандэмія, што такое ковід. Я не магу з манітора паказаць вам тых людзей, якія зараз у нас на апаратах ляжаць ва Ўкраіне. Гэта страшна. Калі побач чалавек, яго дружына, і яны адзін аднаго бачаць, як і адзін, і другі памірае, таму што ШВЛ – гэта астатняя фінальная стадыя, і на ёй вырашаецца, ці пройдзе чалавек гэты шлях, ці не пройдзе. Не знаю, чи видно вам, чи ні. Отак виглядає сертифікат щеплення в дії, трошки з'їдає. Підтверджую, я 1 листопада отримав другу дозу вакцини Pfizer, і дуже багато противників є цієї вакцини. Серед кожного, серед нас з вами є знайомих. І знаєте, в основному це противники ті, хто дійсно, кого так не коснулася ця проблема. А от ці, хто втратив близького, рідного, ці більш адекватно реагують. І ви знаєте, я недавно з одним говорив своїм знайомим, кажу, ну от вакцинація, буду робити. Він каже, ну ти ж розумієш, це ж не вивчено ще, на швидку руку зроблено. І я кажу, ти знаєш... У мене теж є, бачите? Да, і воно, якщо горить зелененьким, то ти вже маєш, ну, типу, повну... Ну, я здамся на тромбоцити, і так само у мене буде такий сертифікат. І ви знаєте, я говорив з цим чоловіком, він каже, ну от не вивчено, будуть якісь побічні ефекти. Я кажу йому, ну дивися, якщо в мене там через 20 років виросте хвіст, ну, чи один ріг, чи може ще одне око виросте, то я хоч доживу, бляха-муха, до того часу і, ну,
будемо вже якось з цим питанням вирішувати це питання. Ну, у мене зараз не хочеться, щоб у мене не було шансів дожити до того моменту, коли ми поміняємо владу, коли в нас буде вільна Україна, коли ми вернемо... В нашому розумінні, друже. Так. Це ж теж ми маємо бути свідками, ми маємо бути співучасниками. А якщо ми зараз похеримо на це все, будемо отак проводити якісь Ви ж розумієте, в Києві вчора пройшов мітинг. І хто був організатором? РПЦ, ОПЗЖ і Офіс Президента. Тобто, з одної сторони кричать, що ви будете не мати можливість зайти в торговий центр, зайти в громадський транспорт. З іншої сторони, якісь ходять і розказують, що ні, обов'язково. У нас не є обов'язкова вакцинація. В нас є вимоги до роботи, до пересування. Ти собі хочеш сидіти вдома, сиди собі і нікуди не виїжджай, не будеш наражатися і не будеш розносити. Якщо ти хочеш, я вам можу підтвердити зараз, в громадський транспорт впускають без цих. Но якщо патруль поліціянтів тебе впіймає, 17 тисяч штрафу. Це дуже крутий штраф. 600 баксів. Це 600 баксів по великому рахунку. В торговий центр, великі торгові центри, фітнес-зал, ти не пройдеш при ніяких умовах. А, на секундочку, приїжджали мої знайомі, ПЦР-тест стоїть 765 гривень на 3 дні. Тобто ти не можеш кожних 3 дня отак, продлівати собі життя. Тобі треба визначитися, бо, я не знаю, пан Василь чи Хелен, оцей червона зона, чи цей локдаун, він має якийсь термін? Чи поки оця захворюваність не зменшиться на 100 тисяч, тоді воно буде виходити? Поки не зменшиться, наскільки я розумію. Вибачте, будь ласка, що кажіть. Ну і в додачу, до речі, про захворювання. Ось тиждень назад, до речі, сестра дружини, вона лікувалась в Києві, в неї дуже серйозне захворювання. Мама її, тобто моя теща, лишилась вдома. І якби її дальній родич не завіз, вона вже помирала від ковіду. Вона задихалася. Привезли в лікарню 4 дні під маскою конкретною. Зараз вона вже з-під маски вийшла, бо йде інтенсивне лікування, але маскою все рівно користується декілька годин в день. Друзі, це в моїй родині. Людині 78 років, звичайно, не молода дівчинка, це зрозуміло, але треба дбати про своє здоров'я. Ну і в чаті в нас вітання Тойво Траксу, і від Тойво Тракса інформація. Тойво лікується так само, він каже, друзі, бережіть себе, робіть все для того, щоб у вас було все правильно і хорошо. Ну і Тойво вам одужання та всім друзям, хто дотичний до цієї хвороби. Не скажу, не треба його боятися, цього захворювання, але треба вчасно робити ті чи інші речі. Воно може не минути будь-кого, навіть того, хто є, вже має, як і в нас є сертифікати з паном Василем, ми так само можемо захворіти, але я знаю точно, що перебіг хвороби протікатиме значно легше, ніж коли ти зовсім не вакцинований. Тому, друзі, підтримуйте свій фізичний стан і не зволікайте. До речі, про Рашку і про РПЦ. РПЦ в Росії не виводить людей, бо там голову скрутять. Там влада не попускає таких збіговиськ, як це робили в Києві. А в Україні це робити можна. Це є пряма диверсія. І хто не хоче вакцинуватися, не вакцинуйтесь, але не робіть перешкоди тим, хто це хоче зробити. Аналогів є дуже багато самих різних захворювань, і вакцини проти них знаходилися. Звичайно, іноді кажуть, придумайте ліки, а не вакцину. Ну, типа, щоб можна було ефективно лікувати. Ну, я не лікар, але лікар теж нормальний, скаже щось подібне, що скажу я. Значно більше, звичайно, буде інфи, пояснень і всього того. Тому слухаємо лікарів, я не кажу такого, як Комаровський, бо для мене це взагалі балабол. Ось, хоча він, можливо, і непоганий лікар. Для мене це, до речі, слухав по радіо. Маєте хорошого дільничного лікаря, проконсультуйтесь з ним, якщо він у вас є. Якщо у вас немає хорошого дільничного лікаря, знайдіть його собі, перепишіть свій договір з іншим, чи як би там не було. Але дбайте про своє здоров'я, і тоді у вас все буде хорошо. Хелен, прошу.
Ну, Антанасу слова, тому що гэта у іх капаюць Вот тэрмінова магілы. такая ситуация, что, конечно, наш демократ вусаты, ён нас, людей простых, як бы, ну, я ж так само, вот я, допустим, політично ангажований чоловік. Я маю чорні політичні погляди, політичні мети маю, хоча я сам не політик, я просто звичайний блогер, от питаючи, що люди думають. Але в мене так само є некілька рівнів сприйняття речаїсності і державної речаїсності. Большинство людей знаходиться на самому простому уровне, вот это пирамида этой. Як до мене относятся? Вот люди не хочуть, щоб П'ятьолоб убив їх по ночах ніколи, розумієш? Лукашенко летось показав своє обличчя. И он про людей у пару не подбал, люди не отримали у пару вакцины, вакцин не было еще в початку года 20-го, хотя в общем свете развитыми не были. Нас, громадство, тільки Росія не вкидала, а это Росія виновата, это виновата Кремль, Лубянка, у этой пропаганде антивакцинации во всем свете, у тем лику в США, и они вкинули в это миллиарды долларов. У іх бабки раком ползают по кладках, по хлеб, ползут праз некие речки, это и сибирские, раком ползут бабки 80 годов, а они миллиарды долларов укидают у пропаганду, контрпропаганду вакцинации. Гэтые козлы, придурки. Так вот, глядячи на гэта, я лічу, что у Беларуси поспех пропаганды антивакцинации меньше, чем як я сбоку бачу в Украине. І полягає гэта ў тым, што у цэлым Беларусь, якія б мы не былі трусы, там, глупыя палітычныя і так далей, з аднаго боку более адукаваныя на душу начальства, чым украінцы, а з другого боку менее вольныя. Украінцы более вольныя, і воля гэта часта на слабую галаву, і она іграе дрэнную ролю. Чалавек, ён прывык жыць вольна, ён не прывык падпарадкавацца нейкім правілам, а калі гэтай волі яго пачынаюць валодаць у пазажопы всякія, і РПЦ московская, гэта воля ператвараецца у зброю супраць самого чалавека, з якога здзекуюцца. І таму беларусы з радасцю, калі б у Беларусі бесплатна з'явіўся хаця б один Pfizer, я вам адказваю, што на гэты момант, по-моему, 2 разы вакцынаваных хоць чым-небудзь 26% у Беларусі. Поверьте вы мне, процентов 60 само менее, а то может 65 уже провакцинувалися. А коли б это британская была одна компонентная, уже под 90 вакцинувалася. Лячили б, билися б, як за колбасою в 89-м году. Мячили по один морду. Лячили б, вакцинувалися. Тому в украинцев есть некие межгалактичные, космичные махчимости по наших мерках по белорусскому, потому что гэты демократы, херы, разумеешь, з гары, з Могилевской, ён здзекаваўся тады, а цяпер нібыта нешта зрабіў і здзекуецца далей. Што ён сказаў прямо ў вочы? Если ж я привязу все эти 4 вакцины, они поробят себе вакцины, поробят прививки и разбегутся по всех Европах. Вы что, холопы тут или что? Я не разумею. Так, ён так же ж і сказаў, яны спецыяльна робляць сабе замежныя прышчэпкі, каб ім далі гэты замежны сертыфікат і яны маглі ездзіць, атрымліваць грошы і ЦУ за мяжой. Хто не ведае, китайская вакцина, как белорусская, она сертифицирована ВОЗом, и она в Украине так само ёсць. Она, до речі, популярна, по-моему, в Англии яшчэ, у свеце. Ну, брат мой моніторив. Коронавакс? Коронавакс. Да, вона дозволена, але ті люди, які хочуть виїжджати за кордон, вона не котирується в європейських країнах. Тому да, Коронавакс, вона вважається такою самою, наскільки я зрозумів, самою правильною з точки зору медицини, але чомусь вона китайська, і чомусь її, не визнають сертифікати по Коронаваксу. До речі, українці вже, наскільки я читав за новинами, на виході є вже, ще скоро буде українська вакцина. Я чув так само. Уже зробили, вже тестять львовську у Гданьську. На польських мишах, кажуть. Ну так. Так ось ще що хочу доказати, що добре, дякую Богу, Коронавакс, але Коронавакс немагчыма замовіць, тому что ніхто табе по телефону не скажет, какая вакцина. Это
у нас такий бінарний опціон. Може випущити чорне, може випущити червоне. А вакцина альбо белорусская, раздел российская, альбо чисто российская, это 80 альбо 85% душих вакцин. У Гомеля, наприклад, Коронавакс не трапив простому люду ні одна доза. Коронаваксом шпильнули ще спочатку усі сполкомовські, після сільсоветські, після мінти, там і так далі, уще. Державні, некоторые врачи, просто врачам это не, это за відділеннями, а вообще остальные пошли вон. Розумієш, там таке відбулося розміркування. У Мінську перепало вакцини Коронавакси простому люду. Це був ажіотаж страшнющий. Я уявляю собі, коли б навіть англійська вакцина була однокомпонентна, тут, я говорю, реально були б бойки. Тут Майдан був у Мінську по цій вакцині. Тому сябрам українцям, хто там гэтай прихованной российской пропаганды мозги у кого напруженные, промытые, это антипрививочники и так далее. Я могу персонально, коли, конечно, смогу приехать, коли вы крепко будете доказывать свою правоту, могу приехать и персонально плюнуть вам в морду. Потому что у нас у Беларуси махчимости таких у вас нема. И в условиях, что вы хотите, как на Украине, я скажу, хочу руками и ногами. Я хочу, вот как было у меня, як на Україні. Ну, я цитую про Мецьта. Ну так, і на цій чудовій ноті після Антонаса хочу, друзі, сповістити, що сьогодні вранці в 5:58 Наталя Іванівна надіслала 100 гривень на підтримку проекту «Діти». Олена Сергіївна 300 гривень. Ну, це є Хелен Мінська, наша дівчинка, в 19.19 і Андрій Клімов 19.59, 50 гривень. І наразі, друзі, маємо на волонтерській карточці 3627 гривень. Це надходження, друзі, за сьогодні. За що я вам дуже вдячний. Ну і на донейт-системі 959 гривень. Друзі, ми фактично пройшли екватор по фінансах, але вже у нас сьогодні 4 число, наскільки я розумію, друже Василь, так? Так, тому складується, ну, осінь завжди була непростою, складною, ну і пішли перші реальні платіжки за комуналку. Я вже частково сьогодні нагадував. Газ поки що я сплатив по 7,59. Ну це тільки за куб газу, друзі, і 400 гривень доставка. Це на умовних 3000 кубів газу в рік. Доставка кожен місяць 400 гривень. Рахуйте, за 12 місяців я повинен заплатити 4800 гривень за доставку. Якщо 4800 гривень розділити на 8, це 600 кубів газу вони у мене забрали за доставку, друзі. Отака от проста арифметика. Або, пане Василю, 4800 це скільки буде? Більше $600, так? 4800? Так. Да. Я не знаю, по чому у вас долар на правому березі? У нас Ну, я сьогодні 1 до 1 брав. Ну, друзі, я би ще хотів, знаєте, от ми вже час 37, я би хотів, можливо, ви теж, мабуть, в інформаційному полі зустрічали, а можливо навіть і підписані на такого лібераста із Федерації Варламова. Ну, чесно скажіть, так. Бачив 3 ролика взагалі. Бачив 3 ролика. Я його розкусив, там був ролик про Мурманськ, про засранці Мурманські і щось подібне. І оцей засранець вирішив зробити цикл передач 30 років незалежності 15 республік. Я дивився, чесно, ролик його перший раз, він про Придністров'я розказував. Такий, ну, як на мене, цікавенький, бо я був в Придністров'ї декілька разів і там, ну, він майже все правильно сказав. Так ось, оцей, його називають Адуанчик, 2 дні назад випустив ролик. Називається «Україна. Хитрость Кучми, корупція Порошенка, реформи Зеленського, Крим, Донбас, Майдан». 2 години 48 хвилин. Добре він там наклав. Нагадаю, Варламов не в'їзний в Україну, він відвідував окуповані території Криму і йому заборонений в'їзд. Але отак, як в мене взаді є хромаки, так він побував в Києві.
Я вирішив почати дивитися, але думаю, гляну, що люди пишуть, гляну, що відбувається. Так от, 2 листопада і, ну, умовно кажучи, пройшло 2 доби. Переглядів 935 тисяч, при тому, що в нього 2 мільйона 992 підписника. Коментарів 42 тисячі. Лайків 32 тисячі. Як ви думаєте, скільки дизлайків? Ну, Стільки же. більше. 39 тисяч дизлайків. Ну, відео в трендах, але ж самі дизлайки говорять про те, що як він зробив подачу. До речі, Порох, хто там, корупціонер в нього, так? Подача в кращих традиціях розпропаганди, але на простому хлопському рівні. Крим присоединили, да, Крим присоединили, на Донбасі саме там определення, Дахін. Так, пан Василь, да, я хотіла би до вас звернутися. Я позавчора, подається, у своєму стрімі, мабуть, Антанас долучиться до гэтага спічу. Я закликала наших беларусаў сачыць за людзьмі, якіх яны слухаюць, і назіраць, як тыя перапранаюцца ў паветры дзеля таго, каб, набраўшы аўдыторыю, задвигаць сваю прапаганду. Вось на прыкладзе Украіны пакажыце, калі ласка, як гэта ўжо працуе ў Беларусі. І я закликала беларусаў, як толькі вас пачынаюць адводзіць у бок тыя, каму вы учора давяралі, адпішыцеся нахрен і больш ніколі не павяртайцеся, таму што гэта чалавек, якой працуе з антыпрапаганды спачатку, пераходзіць у нейтральнае поле, такое вакенца авертону, а потым пачынае вам задвигаць сваю палітыку. Пан Василь, вам слово, дякую. Так, і любий лібераст Російської Федерації закінчується. На питанні України, Криму закінчується дотла. Тому, друзі, хороші москалі 200. Кожен 200-й – це дуже гарний москаль. Вірте в наші Збройні Сили. І оцих, я таких оцих ліберастів, ну, це для мене типу як Гордон, оце теж така от консерва, да, ГБшна. Ну, умовно, той Шарій, потім він вже став, коли набрав цю мощь, став же рупором. І оцей останній лібераст, який от такій непринужденій формі отак розказував, но знову, ну я так проглянув ще коментарі, найпопулярніший коментар українською мовою, відписка і все таке. Тобто люди ще були підписані, вірили, дивилися і довіряли. І сьогодні, друзі, бачив у Романа Цимбалюка, там вступне слово на годину з чимось, інтерв'ю з, тобто, я так і не зрозумів, хто у кого брав його, але Роман Цимбалюк задвинув йому гарно і красиво, друзі. Я думаю, варто передивитися. Це на каналі З ким? З цим Варламом? Так, звичайно. Тобто, у світлі цього фільму вони зійшлися, ну не зійшлися, а зіткнулися. І там дуже чітко розповів. І так він загортає, і про те, що як то Крим, що на Донбасі, і чому Україна мову їхню не любить, і так далі. Тому, одним словом, там питань дуже багато було піднято. Я думаю, ви це передивитеся на одному диханні. Цимбалюк, як завжди, наш. Отак. Можна 2 приклади скажу. Перше, що якби зячинство, мне запомнивший конец Советского Союза, самая там пьянка, горелка дорогая, гэтые механизаторы, гэтые летом зарабляют, пьют. И вот до кучи механизаторов, здоровых мужиков, 30-40 годов, подваливая некий шкет и начинаем нечто втирать. Это казалось им: ты кто? Я таки, иди ты. Разумеешь? Так вот это гэтые вообще российские либерасты, федерасты, треба так, ну, коли уже крепко цікаво, глянуть, ти хто, і послати їх туди. У нас тут свой стол, своя поляна, і їм тут, якби, делать этим выпердышем тут нехер, в принципе, ну, скажем грубо. А другое, что на Минавіті, а я так само член команды Минавіти, якби хто это не хотел, была презентация выставы Зялінскага, якби, скажем, арт-выстава ягоная была нарэшце першая
Ну, там цікаві плакати, символі такі, Чебурашки, я автор гэтага паняцця Чебурашка. Вот. Хто цікавіцца, можа паглядзець. Ён зрабіў партрэты Аўтуховіча там і так далей. Такія вельмі прыгожыя. І там гэты самы Айдэр Муждабаев, звяртаючыся да беларусаў, сказаў: калі да вас падходзіць лібераст, які нібыта выглядае нармальна расійскі, ён мае права вам, беларусам, задаваць толькі два пытанні. То есть казаць только две рэчы. Простите, извините, это первая речь. И чего изволите? Чем вам помочь? Все. Больше ничего от них мы приймать не будем. Ни меду, ни смороду. Что они там думают про Порошенко, про яйки страусов. Мне особисто на это наплевать много годов. Ну, будем все фиолетово. Что думает там одуванчик, там косматый дед с бородой, это, некий новый там, это, птеродактиль, это их цеха Москвы. Там ще хто мені... Це все агенти впливу, Антось, це все замасковані, акуратно підігнані. Вони іноді їм дають можливість висловитися, начебто, точку зору українців чи білорусів, а потім акурат, ну знаєте як, 60/40 або 70/30. Начебто 70% правди, а потім дис. А ви їжте, якщо ви не розумієте. Тому, звичайно, під цим соусом подає москальське лайно, на яке ми, друзі, не повинні реагувати. Я завершив думку. Ну так. Як в мене у донатах був один полбелорусок, москаль, мать білоруська гомельська, і він мені там донатив, він став донатити трохи болі, там відчувально так, ну, нібито 500 гривень. А тоді в кінці в коментах починає битися з моїми модераторами і каже: ну, Антон же, вот я ж Антону гроши давал, значит, мы же один народ, разумеешь. Я говорю: друг, ты можешь от сегодняшнего момента мне ничего не давать. И он звалил с комментариев и так далее. И мне фиолетово, кажу, я тебе ничего не виноват. Ну надоначу ты мне за полгода там 3000 гривен. Ты, разумеешь? Ну, дякую тебе за это. У них такая думка, на вот от них и приймати. Купити тебе легко. Ну, да. Щоб ти перейшов на його сторону, наче б тобі незручно йому рота закрити. Розумієш? Да, це зручно, я ніяких заказів не виконую. Можу пересилати $1 2 мільйон. Їхні методи і наше якесь виховання, типу ми відчуваємо себе якесь трошки в цьому, ну, незручно, бо людина все-таки от щось там підтримує, тому чітке ні, чітке, ну, донатиш, донать, не донатиш, не донать, тут же все просто. Друзі, я завершив голосування, до речі, у нас в чаті було голосування у мене. Чи ви вакциновані? 58% так вакциновані в нашому чатику, 25% ні, але планують, і 16% не вакциновані і не планують. Тут особиста справа тих людей, дійсно, які не вакцинуються. Головне, друзі, щоб ви не попали в ці лищата, коли буде дуже погано. А погано може статися, ну, з 90% так точно. Можливо, знаєте, 16 і 10 тих відсотків, які залишаться, можливо, це найздоровіші люди. Адже дійсно люди здорові фізично і психологічно, вони можуть легко обійтися як тим нежитем, можливо. Тому, друзі, хай у вас все буде добре, а хто відчуває, що не дай Бог щось, тому, будь ласка. Ну і як найкраща вакцина, це як мене спитали, якою, я кажу, ну модерною, ого, тобі повезло, модерна, класна. Друзі, хай люба вакцина, яка є в Україні, вам підійде, і хай все буде добре. Ви знаєте... Я еще про вакцину скажу коротко. Брат мне все-таки врач, он мониторинг, это я вообще приклады, артикулы читаю. У Китая в одной из провинций провакцинировали амаль абсолютно только в этой вакцины, что у нас в Беларуси, якая в Евросоюз не выйдешь. 93% населенства. И хвали нема. Захворевший ее, на ИВЛ никто не ляжет, ни один человек. І, друзі, знаєте, що 90% людей, 95% навіть, які лежать в важкому стані, вони іменно не вакциновані. Тобто ті, хто вакциновані, в них перебіг дуже простий. І скажу вам так, знаєте, хто, можливо, був власником нової машини, от пан Василь був власником нової машини, а хто ще був в кредит, це таке відчуття, коли ти купив нову машину і взяв повне каско. От
Я вас розумію, про що ви. Да. І коли кінчається рік страховки, і ти не попав в аварію, і в тебе якесь відчуття, даром застрахувався, тобто ніби даром потратив кошти, знаєте? Ну, а там каско більше штуки баксів коштує, так що це не просто. Да. І, до речі, в контексті, друже Василь, що не забув, Антось сказав про провінцію в Китаї. У нас є таке місто Моршин, воно курортне, і там дуже класний мер. Так ось він якось так зумів переконати всіх своїх громадян міста Моршин, майже всі провакциновані. Друзі, в цьому місті хворих на коронавірус немає. Ось вам. І ви знаєте, ще такий момент, всі хвороби наші йдуть від голови, і коли ти вакцинований, ти психологічно вже готовий знаєш, що ти захищений, і тоді воно до тебе може не ціплятися, ви розумієте? Коли людина отак, типу, як впевнена, чи якийсь такий позитивний настрій, і тоді... І не тільки впевнена, друже Василь, а й робить правильні дії ще, окрім того. Адже коли у вас хороша, знову ж таки, на машину перекинемося, хороша машина, у вас хороший зір, ви знаєте правила дорожнього руху чітко. Розумієте? Ви їдете по правилах, але у вас і побічні всі ці моменти вам плюс у карму. Тоді воно все виходить здорово. Ну, звичайно, не дай Бог, може прилетіти звідти усі, як ото у Харкові, коли 16-річний пацан просто взяв і протаранив автомобіль. Це просто злочин. От. Тому в тому іншому випадку все хорошо. Ну і ще щось хотів розумне сказати, ну забув, так буває. Вибачте, що перебив вас, друже. Ні, все нормально, це ви доповнили те, що яке відчуття, і, умовно кажучи, якщо щось не так, ти типу зробив все більш-менш можливе, щоб від цього уникнути. До речі, впевненості. До речі, по-моєму, не можу сказати, з чого почалося, але в Україні з минулого тижня дозволили вакцинувати з 12 років. І зараз, по-моєму, ввели сертифікат вакцинації вже для підлітків. Тому, друзі, а зараз як виходить? Малому моєму без чогось 18 років. Він заблокований. І йому ще не було можливість по рокам робити вакцину, але він ще дитина, і він хоче десь піти чи під'їхати, він має в присутності батьків це робити. І він каже, а як? Я кажу, йди, 17 тисяч, це 17 початок, кінець 34, тобто може бути таке, що... Тому, як то кажуть, береженого Бог береже, і пильнуйтеся, шануйтеся. Саме так, і Анастасія Клименко пише, Настуне, вітаю, і друзям всім в чаті вітанечко. Пані Анастасія пише, пане Василю, це психосоматика, те, про що ми з вами говорили. Дякую, Настуне, дуже приємно. Ну що, друзі, будемо завершувати. Я хотела бы при конце зробити некалькі таких гучних замовленняў. Гэта вынік той працы, якую мы робили остатніх 2-3 месяцы тому. Першае, по вакцыне. У мяне у самой прыклад, моя сяброўка, яна сузасноўніца грамадскага аб'яднання, якім я кірую, яна прышчаплялася яшчэ ў лютым 2021 года у Амерыцы вакцина Pfizer двухфазная, яна прышчапілася, і падчас, калі яна была ва Ўкраіне, яна захварэла ковідам, і яна адзіная была, хто не трапіў у лікарню. Таму, як бы я не ставілася, да баюся, не баюся, магу, не магу, мне ёсць, на жаль, медычныя супрацьпаказанні пакуль, але, як паказвае практыка, усё можна вырашыць, калі ёсць жаданне. Таму я заклікаю вакцынавацца. Беларусы, яшчэ раз скажу, я не заклікаю вас вакцынавацца супутнікам. Я заклікаю вас вакцынавацца якаснымі вакцынамі. Чаму? Таму што супутнік, ён прыбірае у вас, Антана зараз мяне будзе выпраўляць, на мой погляд, прыватны. Калі чалавек вакцынуецца, ён атрымлівае нейкую упэўненасць у тым, што ён ужо хоць неяк, але абаронен. Дык вось супутнік у гэтым пытанні, гэта проста тая фікцыя, гэта тая вакцына, якая не проста не спрыяе таму, калі вы захварэеце, лягчэй працягчы гэтай хваробе, а спрыяе таму, што вы страчаеце гэту бяспеку, небяспеку ў свой бок. І, на жаль,
ситуация у Беларуси, нават с теми, кто прышчапіўся с спутником, яна будзе пагарчацца, потому что супутник уже 1500 разоў публікаваліся дадзеныя, что гэта просто святая скрипоносная вода, каб вы разумелі, для лишних хромосомных. Беларусы не лишних хромосомны, то супутник у маім выпадку, як я лічу, не то, что не працуе, ён робіць горш, тому что люди страчаюць гэтае пачуццё небяспекі. Таму, калі ёсць магчымасць выехаць ва Украіну, Польшу, Літву, будь-якую краіну еўрапейскага звязу, калі у вас ёсць візы, калі ласка, гэта ўсё робіцца ў нашых краінах бескаштоўна. Ва Украіне таксама беларусы могуць прышчапіцца бескаштоўна любой вакцыны, якую яны абяруць. Адзінае, што раюць лекары, тут ёсць градацыя па ўзросту, таму звяртайце ўвагу. І другое, пакольку у Беларусі не існуе праграмы абароны, захісту і ўвогуле законы не працуюць, сябры, намі гэта аб'яднанне праваабарончых арганізацыяў, яскравы прыклад, што мы абсалютна розных пазіцыяў, палітычных поглядаў, гэта той час, калі дэмакраты з анархістамі дамовіліся ў вельмі важлівай справе. Мы заклікаем прыбраць у беларускім пытанні паняцце прызнаны, вызнаны, палітычна зняволены. Мы заклікаем до таго, што зараз у Беларусі пакуль не аднавілася судовая сістэма, пакуль людзей просто садзяць за краты, за налепкі, за пасты, за лайкі, за дызлайкі, сябры, мы не маем права, таго ж Міколу Аўтуховіча не называць палітычным зняволеным. А дэ-факта гэта так. Ёсць шмат артыкулаў, якія, на жаль, не ўключаны ў спіс па крытэрыях вызнання палітычнымі зняволенымі, і наш дакумент, распрацаваны праваабарончымі арганізацыямі Беларусі, заклікае прыбраць фармуліроўку «вызнаны палітычна зняволены». На дадзены момант у спісе амаль 1400 чалавек гэта палітычныя зняволеныя незалежна ад артыкула, а залежна ад сваіх грамадскіх поглядаў. Таму, калі ласка, я папрашу нашых украінскіх сяброў, беларускіх сяброў, не выкарыстоўвайце фармуліроўкі «вызнаны». Поўнасцю падтрымліваю. Так, у нас ёсць палітычныя зняволеныя, і калі выпадкова у кагосьці ёсць жаданне далучыцца да заявы і падтрымаць яе, будь то блогер, будь то грамадскі дзеяч, арганізацыя, калі ласка, можаце звязацца са мной і паставіць свой подпіс пад гэтай заявай дзеля таго, каб падчас, калі у нас будзе ўжо вызваленая Беларусь, мы змаглі рэабілітаваць усіх палітычных вязняў незалежна ад пазіцыі іх вызнання. Дзякуй. Свобода палітвязням. Свобода палітвязням. Я яшчэ дадам, вы знаете, што калі можна, што на агул нашай так званай праваабарончай арганізацыі беларускія, было інтэрв'ю з гэтым Вовчикачом, который про расстрельный пистолет писал, як его этого звали полковник, ці хто, что в Германии живе. Таким милиционером, таки резкий, конечно, ментом. Я скажу, что так, что мяне дзейнасць наших праваабарончых организаций зусім не радуе беларускіх. Яны дазваляюць сабе нейкую сегрэгацыю, раздзяленне. Яны працуюць на руку прарасійскіх гэтых штабоў, которые замоўчваюць прозвішчы, імёны, затаптываюць просто прозвішчы, імёны людзей. І таму, можа быць, у вольнай Беларусі прыйдзецца і пераглядаць дзейнасці гэтых так званых праваабаронцаў, Бог ведае, не ведаю, это я наперад так кажу. А другое, што пра ўзаемадзеянне ў грамадстве, я скажу так, што я прайшоў унутраную такую барацьбу з гэтым страхі, коронавіруса, непрыемнасць заходзіць у транспорт і так далей. Конечно, трэба аберагацца ад поўных аўтобусаў, ад поўнага метро, старацца выбіраць час, калі ты можаш ездзіць у более пустым транспарце. Лепей можаш шчадзіць грошы на тым таксі праехаць трохі, кіламетраў 7. Вот. Скажу так, што мне хацелася, каб людзі не пужаліся, не шарахаліся адно аднога. Трэба асцярожна да аднога адносіцца, але хай вашы паводзіны будуць годнымі, будуць такімі шырокімі, як от у нашым грамадстве, наше грамадство так і фармавалася. Мы ж не фармаваліся, як нейкія бандерлогі, забітыя лапчаноіды, нейкія забітыя па вуглах. Мы годныя людзі, асобы,
які відстоювали свої права. От я заходжу в метро, зайшов в метро в прошлый раз, люди на мене глядять, я в масці, все. Вот тако, прямо, дівчина колені подобрала, вот тако. Скукожено, ну что-то такое. Якое може бути здоров'я у человека, коли він боїться другого чоловіка? Треба ж, як от на церковній службі, некий візантизм повинен бути, такі от, сповнюємо, щоб так от, вийшли такі, достойно, неспешно, не хачить одного, не плювачить на одного, вище і так далі. Я думаю, що гэтым стилем поводжень, гэтым внутренним настроєм буде повишатися здоров'я людей. Тому що, коли ти скукожишся, коли не коронавірус, то любой другий вірус тебе схопить. Там чи що ще, чи понос, чи що-небудь. От, і це моя така думка. Треба упевненість була у чоловіку. Осторожність і упевненість одночасово, як у боксі. Да, друзі, дякую. Зараз Василю дам на завершення. Ви знаєте, ми це пройшли, в нас зараз маска це є нормальним атрибутом. Навпаки, хто так маску носить трошки на цьому, то роблять зауваження, мов, правильно зробіть. І в нас є такий невеличкий анекдот життєвий. Чоловіка в важкому стані з коронавірусом кладуть в лікарню. Та й беруть прилад з киснем, пхають у вухо. Така, що ви робите? Чого ви в вухо мені пхаєте? А ти ж маску на бороді носив. Ну так, це правильно. Це треба робити правильно, тоді все буде гаразд. Ну, я вже повторяю ці ситуації, тому що щось подібне я вже сказав. Друзі, береженого Бог береже. І будьмо завжди розумними. І підтримуємо українські справи, білоруські справи. І взагалі, щоб нам соромно не було, робимо все те, що хочеш собі зробити, роби другим. Тобто побажаємо... Белорусы сидят дома, покуль не привезли якостную вакцину, и не забывают, что галоўнае – это наше жыццё. Усё рэшта – это пытанне, якія можна вырашыць трохі пазней. На контрреферэндуму я скажу нашу позицию, Антанас, я упэўнена, падтрымае. Мы не вызнаем любой крок нелегітимної ўлады, як бы яно не абзывалася. І по-другое, міжнародная супольнасць, мы, міжнародная арганізацыя, ніколі не вызнаюць дагаварнікі паміж нелегітымнай уладай і кім бы то ни было. Таму беражыце сабе галоўнае жыццё. Я жадаю всім добрага настрою, натхнення і віри у себе, і у свою будучиню. Тому живі Білорусь і слава Україні. Живі. Героям слава. І вітання нашому сябру Анатолію Сайгону. Анатолій Іванович, ми вас чекаємо. Повертайтеся, і все буде Білорусь. І вітання Сірому Коту, нашому фундатору. Друзі, до побачення, до наступного четверга. І ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Дякуємо, друзі. На все добре. До побачення. Ще бачиш у снах, ще посмішку мами. Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть полові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готуєш прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напівнакалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Jeszcze nie wiem, was zbierają powiery. Dostoję zawolony tu i теперь.